to our institute. So we work and we study together. I hope they can get something from us. Thank you very much. So what is minimally invasive in neurosurgery? An integral patient, tailored treatment strategy. It does not simply change. At Bantane Hospital, we received so many Ukrainian young doctors. So we always welcome everybody, anytime, to our institute. So we work and we study together. I hope they can get something from us. Thank you very much. So what is minimally invasive in neurosurgery? Fancy, but Україна – суверенна та незалежна держава, країна вільних та гідних людей, які мріяли про щасливе майбутнє на рідній землі. 24 лютого – війна. Україна стригнулася від вибухів. Світ жахнувся від новин. Захист країни – справа честі кожного українця. Охорона здоров'я її громадян – наша місія. Адже фармацевтична галузь забезпечує гарантії виживання населення, а отже, всієї країни. Медична інфраструктура потребує відновлення, медики та фармацевти – підтримки, а українці потребують доступного лікування. З першого дня військового вторгнення команда «Асіно» в Україні наполегливо працює 24/7 задля забезпечення українців необхідними лікарськими засобами. Ми діємо рішуче та відповідально, тут і зараз, адже наша першочергова задача сьогодні – разом з медичною спільнотою стояти на варті здоров'я та життя кожного українця, хто потребує допомоги. Довіра, відданість, емпатія, відвага – цінності компанії «Асіно», які сьогодні ми демонструємо всьому світу. Корпоративне громадянство – це наші справи, які доводять, що це не просто слова. Від початку воєнної агресії загальний обсяг благодійної допомоги «Асіно» населенню та державі склав 26 мільйонів гривень. Це 90 тисяч упаковок лікарських засобів для забезпечення пацієнтів, 2 мільйони гривень грошової допомоги на підтримку Збройних сил України та 4 мільйони гривень на задоволення гуманітарних потреб Міністерства охорони здоров'я України. Так, тисячі громадян нашої держави за посередництвом МОЗ України, Юнайтед-24 та напряму через більше ніж 100 медичних закладів, громадських організацій та благодійних фондів вже отримали надану допомогу. Наш фармацевтичний завод працює у повному циклі виробництва, щоб і надалі у всіх вітчизняних аптеках були в наявності необхідні ліки. Ми докладаємо максимум зусиль для безперебійності поставок АФІ, допоміжної сировини та матеріалів. Ми тримаємо зв'язок із постачальниками, дистриб'юторами та ключовими зацікавленими сторонами для безперервного забезпечення пацієнтів ліками. Ми організували відвантаження з колес життєво необхідних ліків у міста, куди це можливо. Це вже 60 вантажівок, більше 6 мільйонів 200 тисяч упаковок лікарських засобів, у тому числі зі складів компанії у Швейцарії та країн СНД. Ми підтримали партнерів з малого та середнього бізнесу, надавши максимально сприятливі умови для співробітництва. Ми сплатили понад 155 мільйонів гривень податків та зборів до державного бюджету. Ми зберегли робочі місця та мобілізували всі ресурси, щоб забезпечити безпечні умови праці, надати прихисток переміщеним, зберегти фізичне здоров'я та психологічне благополуччя кожного працівника та його родини. Наші співробітники доєдналися до волонтерського руху та захищають Україну у лавах ЗСУ та ТРО. Нас не зламати. Ми міцно тримаємо стрій. Слова вдячності лише примножують нашу відвагу та віру у перемогу. Ми працюємо задля життя українців. Стоїмо за Україну. Бо ми – АСІНО. АСІНО – це історія успіху та динамічного розвитку у фармацевтичній галузі. Вкорінені швейцарські традиції якості та майже 200-літній досвід є основою всіх виробничих і бізнес-процесів АСІНО в Україні. Наша місія – це розробка, виробництво та просування лікарських засобів високої якості на благо пацієнтів.
Асіно в Україні фокусує свою діяльність у наступних напрямках: розробка та виробництво високоефективних, безпечних та якісних лікарських засобів та дієтичних добавок, комерційна реалізація та просування лікарських засобів міжнародних фармацевтичних компаній на території України та в країнах СНД, контрактне виробництво та ліцензування для просування партнерів, власний науково-дослідний центр з розробки лікарських засобів щороку випускає 2-3 нових продукти та удосконалює 10-12 продуктів активного портфелю. Ми забезпечуємо високу якість, ефективність та доступність нашої продукції, на яку можна покластись. З 2015 року Асіно інвестувала у модернізацію заводу 26,5 мільйонів євро. Ми дооснастили виробництво інноваційним обладнанням, збільшили виробничі потужності до 1 мільярда таблеток на рік та 1 мільярда капсул на рік. Отримали сертифікат відповідності GMP Європейського Союзу. Успішно пройшли сертифікацію GMP регуляторних органів України, Азербайджану, Казахстану та Грузії. Вийшли на ринок харчових продуктів, отримавши сертифікацію ISO 22000. Впровадили системи екологічного менеджменту за стандартом ISO 14001 та управління охороною здоров'я та безпекою праці ISO 45001. Реалізували програму енергоефективності. Налагодили експортні поставки власних продуктів у 7 країн світу та зміцнили експортний потенціал першою реєстрацією лікарського засобу в Європейському Союзі. Сьогодні нас більше 900. Наша команда – це поєднання експертного досвіду професіоналів та таланту молодих фахівців галузі. З турботою про пацієнтів за цей час ми представили 4 нових препарати і 6 дієтичних добавок власної розробки та виробництва. Отримали довіру провідних науково-технологічних компаній світу просувати їх препарати в Україні та розширили пропозицію нашого продуктового портфелю з 40 до 80 продуктів. Це лікарські засоби, дієтичні добавки та вироби медичного призначення, що використовуються у неврології, психіатрії, кардіології, ендокринології, гастроентерології, педіатрії та терапії. Сьогодні Асіно посідає 2-ге місце у рейтингу фармацевтичних компаній України та тримає лідерство у рейтингах привабливості роботодавців. Ми забезпечуємо сотні мільйонів надходжень до державного бюджету. За 2015-2021 роки Асіно в Україні сплатила податків та зборів на суму 1,3 мільярди гривень. Асіно – соціально відповідальна компанія. Ми втілюємо у життя власні соціальні проекти та програми, проводимо освітні та спеціалізовані заходи для медичної спільноти та надаємо благочинну допомогу з метою розвитку суспільства. Ми прагнемо забезпечити доступне лікування для кожного та зробити свій внесок у розбудову системи охорони здоров'я України. З 2015 року компанія направила понад 25 мільйонів гривень на благодійну діяльність та гуманітарну допомогу. У період війни Асіно безперебійно працює для забезпечення потреб населення необхідними ліками та вже надала підтримку тисячам цивільних громадян України та більш ніж 100 медичним закладам, громадським організаціям та благодійним фондам на загальну суму понад 20 мільйонів гривень. Наша команда – лідер різноманітних рейтингів та переможець престижних премій та нагород. Це найвище визнання діяльності компанії Асіно, яка направлена на покращення якості життя українських пацієнтів. Ми – Асіно. What brought me to neurosurgery? I was good with both my hands. I was ambidextrous. My dad's uncle, who was a neurosurgeon, when he saw this, he told me this is something that is very useful in neurosurgery. I work with Krishna Vishwavidyapeeth. This is a 1,500-bedded hospital spread over 60 acres in western Maharashtra. It is a charitable trust. So we can help a lot of poor patients, and we have all the infrastructures, whatever is available anywhere on earth, we have it. So it is a unique situation where you have the best of the best in the world for the poorest of the poor. The microscope, when it began 50 years back,
it had the potential to improve so much, and it did. And now it's come to a saturation point. You cannot keep on extending what has been there. What we need is a paradigm shift where digital imaging and robotics is fused together to give the surgeon the maximum advantage for visualization. In my point of view, the Esculap EOS is a paradigm shift from what is the present scenario. The Esculap EOS has a much higher magnification than the present day modern microscopes, and also with the added benefit that it has a very good stereo depth along with that magnification. I feel the exoscope is a better visualization device for me. What a surgeon needs is to work with both his hands. It's an essential skill for most complex surgeries. And that can be achieved only when there is a visualization device that can focus, zoom, move, pivot, all with foot controls. And this is done very well with the Esculap EOS. When you combine an exoscope and an endoscope, the perspectives that you get both together is a valuable addition to the information that the surgeon gets from the field. Now you can see the exoscope showing the introduction of an endoscope into the other side. The endoscope screen shows the tumor, which is invisible to the exoscope from the outside. This is an excellent example of endoscope-assisted exoscope surgery. One of the most underrated features of Esculap EOS is its ergonomics. Skull-base and vascular surgeries, especially complex ones, are very tiring, not only just the surgeon but also the assistant. With the EOS, everybody has the same view and everybody is looking at a screen. The tiring out phenomenon during a long surgery is avoided, especially in a position that I like personally very much, the sitting position. With the microscope, it's a challenge. You are operating with your hands up, and every 5-10 minutes you have to bring your hands down, rest a bit, and then go back. But with the exoscope, it's a very, very smooth surgery. If you ask me if the Esculap EOS is capable of helping the surgeon in the most complex cases, yes, we are doing the most complex skull base and vascular cases and anastomosis and anything. One of the things that the Esculap EOS helps me with is the training for my fellow neurosurgeons and my colleagues and my trainees. All of them see exactly the same way that I see. This adds a lot of value to the training point for most neurosurgeons who come to us. Well, I think the Esculap EOS is the beginning of something new, and it has a road ahead compared to the microscope, which is come to a saturation point. So it is the future, we must welcome it.
У даному відео розглядається серія досліджень церебролізину «Кептен». Метою серії досліджень «Кептен» була оцінка ефективності та безпеки церебролізину при лікуванні пацієнтів після черепно-мозкової травми середнього та тяжкого ступеня, як додаткового компонента до стандартних протоколів надання медичної допомоги. Черепно-мозкова травма, також відома як ЧМТ, є серйозною проблемою в галузі охорони здоров'я. У всьому світі ЧМТ є провідною причиною смерті і інвалідності, пов'язаних із травмами, і має надзвичайно негативний вплив на пацієнтів та їхні сім'ї. Необхідне безпечне і ефективне лікування пацієнтів із ЧМТ. Метааналіз «Кептен» включав 2 проспективних рандомізованих подвійних сліпих плацебо-контрольованих клінічних дослідження. Дослідження «Кептен-1» проведене в Азії за участю 46 пацієнтів, і дослідження «Кептен-2» в Європі за участю 142 пацієнтів, що в цілому склало 188 пацієнтів. Первинною кінцевою точкою був багатовимірний комплекс результатів за різними шкалами на 10-й, 30-й і 90-й дні, що охоплювали різні домени, такі як депресія, активність у повсякденному житті й когнітивні функції. Оскільки жодна єдина шкала, наприклад, шкала виходів Глазго, не може відобразити різноплановий характер результатів ЧМТ, використання декількох методів вважається набагато більш доцільним для уточнення ймовірного неврологічного дефіциту й потенційного відновлення після ЧМТ. Отже, якими були результати досліджень «Кептен»? Церебролізин є ефективним засобом лікування після ЧМТ. Він рятує життя, сприяє ранньому одужанню й поліпшенню якості життя, покращує пам'ять і концентрацію уваги. Ефективне лікування має першочергове значення для пацієнтів із ЧМТ, оскільки воно забезпечує поліпшення функціональних і когнітивних результатів і необхідне для більш швидкого повернення до роботи і реінтеграції до соціального життя. Лікування церебролізином забезпечувало вражаючий загальний терапевтичний ефект, мало перевагу середнього ступеня і було статистично значущим. Крім того, церебролізин рятує життя. Церебролізин знижує рівень смертності й серйозних побічних явищ більше, ніж як на 50%. Він забезпечує більш високі шанси на виживання. Ще одним позитивним результатом стало раннє відновлення. Уже один цикл лікування церебролізином на ранньому етапі надає пацієнту більше шансів на відновлення навіть на 10-й і 30-й день. Це означає вищу ймовірність більш ранньої виписки з лікарні. Отже, починайте лікування церебролізином якомога швидше після ЧМТ. Багато пацієнтів страждають від депресії після ЧМТ. Лікування депресії після ЧМТ дуже важливе для поліпшення якості життя цих пацієнтів. 70,5% пацієнтів, які отримували церебролізин, одужали від депресії після ЧМТ, тоді як у групі плацебо одужали тільки 39,5% пацієнтів. Це означає, що на 31% більше пацієнтів позбавилися депресії після ЧМТ в групі церебролізину порівняно з групою плацебо. Такий результат свідчить про зменшення тягаря депресії після ЧМТ при лікуванні церебролізином. Пацієнт незабаром знову готовий до повсякденного життя, оскільки найбільш поширеними нейрокогнітивними наслідками ЧМТ є порушення пам'яті, уваги і виконавчої функції, саме їх лікування має важливе значення. При лікуванні із застосуванням церебролізину було відмічене суттєве поліпшення саме в цих доменах, що означає більш швидке повернення до роботи і відновлення здатності приймати обґрунтовані рішення. Але як застосовувати церебролізин при лікуванні пацієнтів із ЧМТ? Починайте лікування церебролізином якомога швидше. 10-денна схема лікування по 50 мл на день приносить феноменальні результати. Для отримання більш детальної інформації про церебролізин, будь ласка, відвідайте наш вебсайт www.cerebrolizin.com.ua або www.everpharma.com.ua. Дякуємо за перегляд.
Україна – суверенна та незалежна держава. Країна вільних та гідних людей, які мріяли про щасливе майбутнє на рідній землі. 24 лютого – війна. Україна здригнулася від вибухів. Світ жахнувся від новин. Захист країни – справа честі кожного українця. Охорона здоров'я її громадян – наша місія. Адже фармацевтична галузь забезпечує гарантії виживання населення, а отже, всієї країни. Медична інфраструктура потребує відновлення, медики та фармацевти – підтримки, а українці потребують доступного лікування. З першого дня військового вторгнення команда «Асіно» в Україні наполегливо працює 24/7 задля забезпечення українців необхідними лікарськими засобами. Ми діємо рішуче та відповідально, тут і зараз, адже наша першочергова задача сьогодні – разом з медичною спільнотою стояти на варті здоров'я та життя кожного українця, хто потребує допомоги. Довіра, відданість, емпатія, відвага – цінності компанії «Асіно», які сьогодні ми демонструємо всьому світу. Корпоративне громадянство – це наші справи, які доводять, що це не просто слова. Від початку воєнної агресії загальний обсяг благодійної допомоги «Асіно» населенню та державі склав 26 мільйонів гривень. Це 90 тисяч упаковок лікарських засобів для забезпечення пацієнтів, 2 мільйони гривень грошової допомоги на підтримку Збройних сил України та 4 мільйони гривень на задоволення гуманітарних потреб Міністерства охорони здоров'я України. Так, тисячі громадян нашої держави за посередництвом МОЗ України, Юнайтед-24 та напряму через більше ніж 100 медичних закладів, громадських організацій та благодійних фондів вже отримали надану допомогу. Наш фармацевтичний завод працює у повному циклі виробництва, щоб і надалі у всіх вітчизняних аптеках були в наявності необхідні ліки. Ми докладаємо максимум зусиль для безперебійності поставок АФІ, допоміжної сировини та матеріалів. Ми тримаємо зв'язок із постачальниками, дистриб'юторами та ключовими зацікавленими сторонами для безперервного забезпечення пацієнтів ліками. Ми організували відвантаження з колес життєво необхідних ліків у міста, куди це можливо. Це вже 60 вантажівок, більше 6 мільйонів 200 тисяч упаковок лікарських засобів, у тому числі зі складів компанії у Швейцарії та країн СНД. Ми підтримали партнерів з малого та середнього бізнесу, надавши максимально сприятливі умови для співробітництва. Ми сплатили понад 155 мільйонів гривень податків та зборів до державного бюджету. Ми зберегли робочі місця та мобілізували всі ресурси, щоб забезпечити безпечні умови праці, надати прихисток переміщеним, зберегти фізичне здоров'я та психологічне благополуччя кожного працівника та його родини. Наші співробітники доєдналися до волонтерського руху та захищають Україну у лавах ЗСУ та ТРО. Нас не зламати, ми міцно тримаємо стрій. Слова вдячності лише примножують нашу відвагу та віру у перемогу. Ми працюємо задля життя українців, стоїмо за Україну, бо ми – АСІНО. АСІНО – це історія успіху та динамічного розвитку у фармацевтичній галузі. Вкорінені швейцарські традиції якості та майже 200-літній досвід є основою всіх виробничих і бізнес-процесів АСІНО в Україні. Наша місія – це розробка, виробництво та просування лікарських засобів високої якості на благо пацієнтів. АСІНО в Україні фокусує свою діяльність у наступних напрямках: розробка та виробництво високоефективних, безпечних та якісних лікарських засобів та дієтичних добавок, комерційна реалізація та просування лікарських засобів міжнародних фармацевтичних компаній на території України та в країнах СНД, контрактне виробництво та ліцензування для просування партнерів, власний науково-дослідний центр з розробки лікарських засобів, щороку випускає 2-3 нових продукти та удосконалює 10-12 продуктів активного портфелю. Ми забезпечуємо високу якість, ефективність та доступність нашої продукції, на яку можна покластись. З 2015 року АСІНО інвестувала у модернізацію заводу 26,5 мільйонів євро. Ми дооснастили виробництво інноваційним обладнанням, збільшили виробничі потужності до 1 мільярда таблеток на рік та 1 мільярда капсул на рік.
Отримали сертифікат відповідності GMP Європейського Союзу. Успішно пройшли сертифікацію GMP регуляторних органів України, Азербайджану, Казахстану та Грузії. Вийшли на ринок харчових продуктів, отримавши сертифікацію ISO 22000. Впровадили системи екологічного менеджменту за стандартом ISO 14001 та управління охороною здоров'я та безпекою праці ISO 45001. Реалізували програму енергоефективності. Налагодили експортні поставки власних продуктів у 7 країн світу та зміцнили експортний потенціал першою реєстрацією лікарського засобу в Європейському Союзі. Сьогодні нас більше 900. Наша команда – це поєднання експертного досвіду професіоналів та таланту молодих фахівців галузі. З турботою про пацієнтів за цей час ми представили 4 нових препарати і 6 дієтичних добавок власної розробки та виробництва. Отримали довіру провідних науково-технологічних компаній світу просувати їх препарати в Україні та розширили пропозицію нашого продуктового портфелю з 40 до 80 продуктів. Це лікарські засоби, дієтичні добавки та вироби медичного призначення, що використовуються у неврології, психіатрії, кардіології, ендокринології, гастроентерології, педіатрії та терапії. Сьогодні Асіно посідає 2-ге місце у рейтингу фармацевтичних компаній України та тримає лідерство у рейтингах привабливості роботодавців. Ми забезпечуємо сотні мільйонів надходжень до державного бюджету. За 2015-2021 роки Асіно в Україні сплатила податків та зборів на суму 1,3 мільярди гривень. Асіно – соціально відповідальна компанія. Ми втілюємо у життя власні соціальні проекти та програми, проводимо освітні та спеціалізовані заходи для медичної спільноти та надаємо благочинну допомогу з метою розвитку суспільства. Ми прагнемо забезпечити доступне лікування для кожного та зробити свій внесок у розбудову системи охорони здоров'я України. З 2015 року компанія направила понад 25 мільйонів гривень на благодійну діяльність та гуманітарну допомогу. У період війни Асіно безперебійно працює для забезпечення потреб населення необхідними ліками та вже надала підтримку тисячам цивільних громадян України та більш ніж 100 медичним закладам, громадським організаціям та благодійним фондам на загальну суму понад 20 мільйонів гривень. Наша команда – лідер різноманітних рейтингів та переможець престижних премій та нагород. Це найвище визнання діяльності компанії Асіно, яка направлена на покращення якості життя українських пацієнтів. Ми – Асіно. What brought me to neurosurgery? I was good with both my hands. I was ambidextrous. My dad's uncle, who was a neurosurgeon, when he saw this, he told me this is something that is very useful in neurosurgery. I work with Krishna Vishwavidyapeeth. This is a 1,500-bedded hospital spread over 60 acres in western Maharashtra. It is a charitable trust. So we can help a lot of poor patients, and we have all the infrastructures, whatever is available anywhere on earth, we have it. So it is a unique situation where you have the best of the best in the world for the poorest of the poor. The microscope, when it began 50 years back, it had the potential to improve so much, and it did. And now it's come to a saturation point. You cannot keep on extending what has been there. What we need is a paradigm shift where digital imaging and robotics is fused together to give the surgeon the maximum advantage for visualization. In my point of view, the Esculap EOS is a paradigm shift from what is the present scenario. The Esculap EOS has a much higher magnification than the present-day modern microscopes, and also with the added benefit that it has a very good stereo depth along with that magnification. I feel the exoscope is a better visualization device for me. What a surgeon needs is to work with both his hands. It's an essential skill for most complex surgeries.
And that can be achieved only when there is a visualization device that can focus, zoom, move, pivot, all with foot controls. And this is done very well with the Esculap EOS. When you combine an exoscope and an endoscope, the perspectives that you get, both together, is a valuable addition to the information that the surgeon gets from the field. Now you can see the exoscope showing the introduction of an endoscope into the other side. The endoscope screen shows the tumor, which is invisible to the exoscope from the outside. This is an excellent example of endoscope-assisted exoscope surgery. One of the most underrated features of Esculap EOS is its ergonomics. Now, skull-base and vascular surgeries, especially complex ones, are very tiring, not only just the surgeon, but also the assistant. With the EOS, everybody has the same view and everybody is looking at a screen. The tiring out phenomenon during a long surgery is avoided. Especially in a position that I like personally very much, the sitting position. With the microscope, it's a challenge. You are operating with your hands up, and every 5-10 minutes you have to bring your hands down, rest a bit, and then go back. But with the exoscope, it's a very, very smooth surgery. If you ask me if the Esculap EOS is capable of helping the surgeon in the most complex cases, yes. We are doing the most complex skull base and vascular cases and anastomosis and anything. One of the things that the Esculap EOS helps me with is the training for my fellow neurosurgeons and my colleagues and my trainees. All of them see exactly the same way that I see. This adds a lot of value to the training point for most neurosurgeons who come to us. Well, I think the Esculap EOS is the beginning of something new, and it has a road ahead compared to the microscope, which is come to a saturation point. So it is the future, we must welcome it.
У даному відео розглядається серія досліджень церебролізину «Кептен». Метою серії досліджень «Кептен» була оцінка ефективності та безпеки церебролізину при лікуванні пацієнтів після черепно-мозкової травми середнього та тяжкого ступеня, як додаткового компонента до стандартних протоколів надання медичної допомоги. Черепно-мозкова травма, також відома як ЧМТ, є серйозною проблемою в галузі охорони здоров'я. У всьому світі ЧМТ є провідною причиною смерті і інвалідності, пов'язаних із травмами, і має надзвичайно негативний вплив на пацієнтів та їхні сім'ї. Необхідне безпечне і ефективне лікування пацієнтів із ЧМТ. Метааналіз «Кептен» включав 2 проспективних рандомізованих подвійних сліпих плацебо-контрольованих клінічних дослідження. Дослідження «Кептен-1» проведене в Азії за участю 46 пацієнтів, і дослідження «Кептен-2» в Європі за участю 142 пацієнтів, що в цілому склало 188 пацієнтів. Первинною кінцевою точкою був багатовимірний комплекс результатів за різними шкалами на 10-й, 30-й і 90-й дні, що охоплювали різні домени, такі як депресія, активність у повсякденному житті й когнітивні функції. Оскільки жодна єдина шкала, наприклад, шкала виходів Глазго, не може відобразити різноплановий характер результатів ЧМТ, використання декількох методів вважається набагато більш доцільним для уточнення ймовірного неврологічного дефіциту й потенційного відновлення після ЧМТ.
Отже, якими були результати досліджень Кептен? Церебролізин є ефективним засобом лікування після ЧМТ. Він рятує життя, сприяє ранньому одужанню й поліпшенню якості життя, покращує пам'ять і концентрацію уваги. Ефективне лікування має першочергове значення для пацієнтів із ЧМТ, оскільки воно забезпечує поліпшення функціональних і когнітивних результатів і необхідне для більш швидкого повернення до роботи і реінтеграції до соціального життя. Лікування церебролізином забезпечувало вражаючий загальний терапевтичний ефект, мало перевагу середнього ступеня і було статистично значущим. Крім того, церебролізин рятує життя. Церебролізин знижує рівень смертності й серйозних побічних явищ більше ніж як на 50%. Він забезпечує більш високі шанси на виживання. Ще одним позитивним результатом стало раннє відновлення. Уже один цикл лікування церебролізином на ранньому етапі надає пацієнту більше шансів на відновлення навіть на 10-й і 30-й день. Це означає вищу ймовірність більш ранньої виписки з лікарні. Отже, починайте лікування церебролізином якомога швидше після ЧМТ. Багато пацієнтів страждають від депресії після ЧМТ. Лікування депресії після ЧМТ дуже важливе для поліпшення якості життя цих пацієнтів. 70,5% пацієнтів, які отримували церебролізин, одужали від депресії після ЧМТ, тоді як у групі плацебо одужали тільки 39,5% пацієнтів. Це означає, що на 31% більше пацієнтів позбавилися депресії після ЧМТ в групі церебролізину порівняно з групою плацебо. Такий результат свідчить про зменшення тягаря депресії після ЧМТ при лікуванні церебролізином. Пацієнт незабаром знову готовий до повсякденного життя, оскільки найбільш поширеними нейрокогнітивними наслідками ЧМТ є порушення пам'яті, уваги і виконавчої функції, саме їх лікування має важливе значення. При лікуванні із застосуванням церебролізину було відмічене суттєве поліпшення саме в цих доменах, що означає більш швидке повернення до роботи і відновлення здатності приймати обґрунтовані рішення. Але як застосовувати церебролізин при лікуванні пацієнтів із ЧМТ? Починайте лікування церебролізином якомога швидше. 10-денна схема лікування по 50 мл на день приносить феноменальні результати. Для отримання більш детальної інформації про церебролізин, будь ласка, відвідайте наш вебсайт www.cerebrolizin.com.ua або www.everpharma.com.ua. Дякуємо за перегляд.
Доброго ранку, колеги. Поки що не дуже багато, але я так розумію, що всі дуже гарно вчора поспілкувалися. Маса вражень, всі вони позитивні. Тому на цій позитивній ноті і починаємо завершальну секцію. Секція черепно-мозкова травма, бойова травма. Ми дуже раді вітати нашого першого лектора Каспарса Аусланда. Hello. Can you hear us? Звука немає. Yes. Yes. Oh, yes. Definitely. Yes. So, Good can you hear morning. me? Good morning. Good morning. Good morning. Good to see you. Everything fine? Yes, everything fine. Okay, so we can start. Okay, so we have Kaspars Ausland, Latvia. Characteristics and injury patterns in traumatic brain injury related to e-scooter use in Riga, Latvia. Floor is yours. Okay. Please. Thank you. I'm really happy to be here, and thank you, the organizers of this meeting, for the kind of invitation. And especially, I'd like to thank you, Alexander Wozniak, so president of Ukrainian Neurosurgical Association, for this kind of invitation. And let me share the screen with my presentation. Just a moment. So. Just a moment. So. Maybe I can have some technical support if it is possible. So just oh yes, now it's fine. Yes, now it is fine. So I hope you see my presentation. Not yet. Maybe just share screen. Yes. I have my presentation on the screen, but you can't see it, no? No, we ask our technicians. Maybe he can help. Yeah, you can see your presentation on your screen, right?
Now our technicians will do something. Okay, just a moment. Before we start, so I would like to say many thanks from Ukrainian people for support from Latvia. We know the big efforts that coming from all Lithuanian people and government. So it's for us it's very important now to see support not only in neurosurgery but also political support. There are options: desktop one, whiteboard, iPhone, and iPhone, iPad by cable. So should I push the desktop one?
Okay, here we are. We cannot hear you. Yeah. Okay, good. Yeah. Please start. Sorry for inconvenience. No, that's fine. Also, sorry from my side as well, but I hope it's not going to interfere with the overall good course of your conference. So once again, thank you for the invitation, and thank you especially for Alexander Wozniak for this kind of invitation. And I'm really happy to be here and participate in this valuable conference. So just from my point of view, probably this topic is not very complicated. It's pretty simple. On the other hand, let me show in the slides to come why exactly we as neurosurgeons have to pay attention to this all the growing industry and the area. So let me tell about injuries which are related to the e-scooter use here in Riga, Latvia. So in recent years, since the initial establishment in the United States, in California in 2017, the electric scooters has gained worldwide popularity, and they entered the Riga in 2019. And what we also saw that they gave COVID-19 pandemic gave actually a really big kick for this development of this industry, and altogether finally made this type of commuters very popular also here in Latvia. So let's move on forward. Yes. So and e-scooters. What is the e-scooters? This is the part of concept which is so-called micro-mobility. So which is a world growing trend. Basically attractive nearly to everyone, since those are very flexible, small, lightweight urban transports, like, for example, e-bikes, e-scooters, segways, skateboards, which allow you to travel an increased area at a low or up to moderate speed, up to 45 kilometers per hour. Yes, can I get next slide? Yes. If we looked at the area globally, so experts in many areas, they predict that this shared mobility industry will continue to grow in the years to come, since there's a strong consumer demand for convenient, cost-effective, and sustainable travel options. And also, like a promoting factor for this area is that it has the potential to contribute to achieve the European Union Green Deal aims for really high numbers in the reduction of transportation-related greenhouse gas emissions. Yes, can I move forward? So, but since the industry is growing, at the same time, also we have some certain problems which are related to the use of e-scooters. And in recent years, those accidents have surged, sparking a public debate and concern. And we, as medical doctors, see that it's been contributing source of increased emergency department visits and hospital admissions. And it's pretty striking that from all those which are admitted in emergency department, actually in between 4 and up to 40% of those patients have been reported to have a different kind of intracranial hemorrhage or injuries. And even more striking is that most common reason for the admission for all this group of the patients is because of intracranial injury. And also we're speaking about the intensive care unit. Here in the slide on the right, actually, you see one data from the Bern, from Switzerland, where they collected all those patients which were admitted in the emergency department. And finally, they included almost 80% of patients. And as you can see here from the distribution of the regions which have been affected by the accident, you can see that majority of them were in the region of the face and the head and the neck. Yes, can we move forward? Yes. And why especially those regions are affected? Because there are several factors which are leading to the to be more prone to be affected in those type of injuries. And those are namely high speed, low fall high, very short reaction time, and not surprisingly, actually, there's also the role for the alcohol, which has been involved, and it's been reported that in
crash tests designed to assess the e-scooter safety. Actually, the head impact on the ground occurred in almost every case and was often severe. So that means that if you're going to fall while you are using the scooter, so actually there is a pretty high chance that you're going to your head and the neck region are going to be affected during those accidents. Okay, can we move forward? Yes. Also, we have observed such a trend like two people are riding the scooters at the same time. So, and why it is bad? From one point of view, of course, it's leading to the improper weight distribution and can compromise the stability. And due to that fact, actually, it's a bit more difficult to control the scooter, and it's finally leading to the likelihood of collision or falls. And also, it's not good for e-scooters as well, since in that case, we can expect some sort of mechanical failures also, which can lead to the some sort of kind of the accidents. And altogether, actually, it's doubling up the likelihood of accident and injury. Okay, let's move forward. And since we have such a growing industry, and also we are aware of some certain problems which are connected to this industry, actually, the question is about the regulations. So, and no doubt that we need some certain regulations due to the rising number of users and to ensure the safety and coexistence with other road users. On the other hand, excessive regulations could undermine the very essence of the e-scooters as a flexible and convenient alternative means of transport. Okay, can we move forward? Yes, and let me just show you a couple of let's say, regulations which have been implemented all over the world, starting from the strict, going to the more moderate ones. And here you see the, let's say, some examples of very strict regulations. For example, recently, Madrid, they banned all rental e-scooters because of the risk of they pose to pedestrians. And as mayor of the Madrid wrote on Twitter, so our priority is the safety of the people of Madrid. So, and actually, the same did also the let's say authorities of the Paris, Montreal, and Melbourne, and they have banned the rented electric scooters after allowing them be there for a time. On the other hand, other cities have imposed some limits in their use, such as limiting the number of circulation or banning them from the pavements. Let's move forward. And here are a couple of examples of moderate regulations, like, for example, in London. So all e-scooters on the road have specific safety features installed, including the speed limits and always on lights on during the rides. On the other hand, privately owned scooters, they are not allowed on public roads. And let's see what is the situation in the United States. So a law requires e-scooter riders to wear a helmet at all times, and they are prohibited from riding on the sidewalks. Okay, next slide. And let's take a look how we here in Latvia are dealing with this problem. And according to the road regulations from 2021, electric scooters are allowed to be used on sidewalks, bicycle paths, or public transport lines where bicycles are permitted. However, we have the restricted the speed limit for e-scooter riders, which are up to 25 kilometers per hour. And theoretically, when using sidewalks, electric scooters, Latvia must give way to pedestrians and respect them. On the other hand, we know how it is in real life. That's not always the case, and it can lead to also some possible collisions. And what we are happy about that very recently, on January 2024, actually, our authorities made regulations that all the e-scooter drivers under the age of 17 must wear the protective helmet. However, it's not been attributed to those who are in older age. Okay, let's move forward. And that's why actually we decided to do some study. How is the situation in our capital city, Riga? As you may know, majority of our inhabitants live in capital city, Riga, and also there are plenty of scooters which they can use on daily basis. And that was retrospective study.
So we took 2 years when the e-scooters are oftenly used from April up to October, and we collected all the demographic and health-related data of all those patients which were admitted into the emergency department, had a CT scan which confirmed which it was confirmed that patient has some kind of intracranial injury, and altogether those were 28 patients, and those were the 3 major university hospitals where the patients were admitted. Okay, can we move forward? And just if we take a look at the characteristics of patient and traffic accidents data, what we can see here that in majority of cases, those were really young adults. Median age was 30 years of age. Not surprisingly, more we saw the male patients. The mechanism of injury, in majority of cases, were falls. Or maybe slightly surprisingly that there were equal distribution in between the daytime and nighttime collisions. And not surprisingly that none of them were using the protective helmet. And even more unsurprisingly that actually almost half of them were under some degree of alcohol intoxication. And even 12 of them were in pretty severe condition. So let's move forward. And regarding the neurological symptoms in the emergency department, actually majority of them were presenting with a mild GCS scores. However, one patient was admitted in a pretty severe condition. If we talk about different kind of neurological symptoms, you can see here some neurological signs, cranial neuropathies, and also minor injuries. Let's move forward. And if we talk about the CT findings, actually, in majority of cases, those were different kind of contusions and traumatic subdural hematomas they were presenting, as well as the different kind of cranial and facial bone fractures. At the same time, concomitant injuries were also some upper extremity injuries, as well as the vertebral injuries as well, and soft injuries. Yes. And finally, 6 patients out of 28 required emergency neurosurgical intervention, and 2 patients finally had neurological complications. Unfortunately, 1 patient died, which was admitted in a severe condition and had a big epidural bleeding, and he died within 30 days after the admission. Okay, let's move forward. And if we, let's say, briefly discuss our findings, so not surprisingly that predominantly in our case, there are the men which are affected, and also it's been the case in numerous studies all over the world. However, just maybe one example was the study by Bloomberg and co-authors from Copenhagen, where female drivers were more affected. And not surprisingly that, let's say, pretty big part of those drivers were under some sort of influence of the alcohol. And we can argue that this is a pretty deadly combination, that this is a man behind the wheel and also under the influence of alcohol, and there's pretty high chance to get into the trouble. And also, the accidents more often happen during the nighttime hours. However, that was contrary to our findings of our study. Let's move forward. And also, we included 4 pediatric patients. However, there were just 4 of them with median age of 14 years of age. And what we know from the studies all over the world that if the children has been involved, they exhibit a higher incidence of fractures and fall trauma. And probably the most important point is about employing the protective gear. And numerous studies have shown that, unfortunately, those drivers don't want to use the helmets to protect their face and head region from different kind of traumatic impacts. Okay, let's move forward. So the question is, yes, what we can do. So basically, those are prevention campaigns to raise awareness of risk of driving e-scooters under the influence of alcohol. Probably the question is about the built-in breath analyzers. So that means that you are allowed to use the scooter if you are completely clear of
any kind of substances. So probably we have to attach the helmet with a sensor. So if you have the sensor, you are allowed to do the driving. If that's not the case, so you're not going to drive it. Also, probably the question is about limited use during the nighttime hours, and also the speed limits can be the question to rise. Okay, let's move forward. And just to conclude my short presentation, so that no doubt that electric scooters have become a prevalent means of transportation in many urban areas. So, and accidents involving e-scooters lead to a substantial number of brain and other associated injuries with a notable frequency linked to the alcohol influence and lack of the helmet use. And what's the role for us as a neurosurgeons? Of course, we are involved in the treatment of those patients. And sometimes, as you saw from our data, also we have to do the surgeries. But probably the main role for us is to conduct the prevention campaigns to enhance the awareness of potential risks and to advocate for the implementation, probably of stricter regulations. And maybe next slide. And yes, thank you. And let me just finalize with this picture. Just a couple of weeks ago, we were in Prague in ENS Young Neurosurgeons Training Course. So I was really happy to be there also with the Ukrainian team. And thank you for your attention, and sorry for those technical failures at the beginning. So, and thank you. And that's all from my presentation. Thank you very much, Ausland. That I think it's very important, and I can say again, maybe you cannot hear that I start with technical problems, but it's everything fine. Thank you very much from all Ukrainian people for support, Latvia, and your personal support, and all your people. For Ukrainian people, we stay together, and as we can manage the e-scooters problems, I think that we can manage everything and together. But I think just what we can do when scooters start to fly. So it will be another problem. Okay, so questions, please. Є питання? Thank you very much for great presentation, and we are very inspired. Yes, thank you. Thank you, and we pray for the Ukraine, and слава to Ukraine. Героям слава. І я хочу надати слово Плахтирю Захару. Є доповідач, так, будь ласка. Проблема постапотенційного болю після поранень та бойових травм у військовослужбовців та методи їх корекції. Будь ласка. Доброго дня, вельмишановний пане головуючий, шановні колеги. Дякую за можливість доповісти на цій конференції. Жорстока та нищівна війна створила багато складних викликів перед лікарями. Один з таких викликів є больовий синдром у куксі після ампутації кінцівки з приводу вогнепальних поранень та бойових травм. По-перше, він є ваговим фактором відтермінування, протезування, недостатньо ефективної реабілітації пацієнта, затримки відновлення його працездатності і повернення до виконання службових обов'язків. По-друге, створює прямий і серйозний вплив на якість життя тисяч поранених військовослужбовців. По-третє, війна як травматична епідемія значно збільшує кількість ампутацій. Так, в США за період з 2001 по 2013 роки виконано ампутації 1573 пораненим американським солдатам. Згідно з літератури, від 50 до 80% з них страждає на хронічний больовий синдром. Зокрема, біль в резидуальній кінцівці турбує 50% ветеранів війни у В'єтнамі з ампутаціями і 60% війни в Іраку. На кінець, незважаючи на прогрес сучасної медицини, постампутаційний біль досі становить складну клінічну проблему, що зумовлено різноманіттям поєднанням багатогенетичних механізмів та особливостями бойової травми.
Надаємо вашій увазі результати досліджень мультидисциплінарного колективу лікарів військового медичного клінічного центру Західного регіону. Проведено рандомізоване перехресне дослідження 256 військовослужбовців з больовим синдромом в куксі, які проходили хірургічне лікування впродовж 22-24 років. Середній вік пацієнтів – 36 років. Всі досліджувані особи чоловічої статі. Середня інтенсивність болю в резидуальній кінцівці оцінювалась за опитувальником шкали болю для ветеранів оборони. Рентгенографія кукси дозволяє визначити наявність та прогресування остеофітів, виявити надлишок і недостатність м'яких тканин, діагностувати хибну куксу. Наявність нейропатичного болю встановлювалась за результатами проведення неврологічного огляду та опитувальника оцінки нейропатичних синдромів та ознак. Ультразвукове дослідження кукси є основним методом діагностики і локалізації термінальних невром, периферичних нервів, відношенням їх до м'яких і кісткових тканин, втягнення в рубцеві тканини. Також дозволяє верифікувати стан м'яких тканин, наявність запальних змін тощо. Крім того, цей метод є методом контролю проведення ін'єкційних фармакологічних денервацій. Патогенетичними причинами розвитку болю в резидуальній кінцівці можуть бути невроми, пошкодження нервів, гетеротопічна осифікація, остеофіти, симпатична дистрофія, каузалгія, мізево-адгезивна рубцева тканина, надлишок чи дефіцит м'яких тканин кукси. Ми поділяємо біль в куксі на два основних типи – соматичний та нейропатичний, спираючись на дослідження Університету Дюка від 2016 року. У 36,4% пацієнтів вибірки спостерігався соматичний біль в куксі. 41% пацієнтів мали нейропатичний біль в резидуальній кінцівці. У 22% пацієнтів больовий синдром був викликаний і соматичним, і нейропатичними причинами. Не були включені в наше дослідження пацієнти, які мали незначний біль в куксі, який не потребував хірургічного лікування, та інші види нейропатичного болю, такі як невралгії, каузалгії, комплексний регіональний больовий синдром, а також наявність ізольованих фантомного болю та фантомних відчуттів. За результатами нашого дослідження, найчастіша причина больового синдрому серед досліджуваних військових все-таки є симптоматичні болісні термінальні невроми, що складають 63,5%. У 30% біль в куксі викликають остеофіти та гетеротопічна осифікація. Виокремлення протез-асоційованого болю у 17,5% постраждалих має на меті оптимізацію терапевтичної тактики, оскільки потребує корекції протезу і реабілітаційних заходів. Таким пацієнтам доцільно додатково призначити неспецифічні протизапальні препарати, фізіотерапевтичне лікування. Зі схожою частотою спричиняє біль надлишок чи дефіцит м'яких тканин. По 5% в частці поранених причиною больових проявів були хибні кукси та запальні зміни м'яких тканин. Практика показує, що лікування персистуючого болю в куксі відомими анальгетичними середниками не демонструє задовільної ефективності. Це створило передумови зростаючого пошуку інших стратегій лікування. Структура хірургічного лікування повторює попередню діаграму типів больових синдромів. Переважали операції та маніпуляції з приводу болісних термінальних невром, це резекції, формування регенеративного інтерфейсу периферичних нервів та ін'єкційні методики. Загалом було проведено 187 оперативних втручань. Резекції остеофітів виконано 30,5% хворих. У 5,5% спостерігався їх рецидив. Ремоделювання кукси проводилось у 17% пацієнтів. 5,2% пацієнтів проведені реампутації, та хірургічні обробки з приводу інфікованих кукс виконувались у 4,8% осіб. Виконано 69 ін'єкційних алкогольних денервацій невром, з яких 43 за первинними показами, 26 з приводу рецидиву болю після резекції невром.
Повторні лідокаїн-алкогольні ін'єкції потребувало 8,7% випадків болючих невром. Базуючись на наявні дані, місцева ін'єкційна терапія демонструє ефективність в лікуванні болю в резидуальній кінцівці, викликаного невромами, в основному через вагомий периферичний невральний генез цього больового синдрому. При введенні в нерв спирт викликає хімічний невроліз внаслідок дегідратації, некрозу, денатурації білків, що призводить до валерівської дегенерації та пригнічення нейротрансмісії. Місцеві блокади невром лідокаїном та кортикостероїдами часто дають миттєве полегшення болю в куксі, проте тривалість даного ефекту коротка. Відсутні великі контрольовані дослідження щодо застосування фармакологічної денервації симптомних невром серед ампутованих пацієнтів, тому існує активне поле для пошуку методик пролонгації знеболюючого ефекту. Історія попередніх війн залишила нам великий набір різних хірургічних методів обробки термінальних невром. Найбільш часто застосовуються наступні методи: резекція невроми, перев'язка нервового стовбуру адсорбуючою ниткою, перев'язка нервового стовбуру загнутим кінцем нерва, введення в куксу нерва спирту, високе висічення нерва з метою виведення за межі рубцевих тканин, занурення кінця нерва в м'язеві тканини або міжм'язеві проміжки. Проведено первинні резекції 280 термінальних невром. В залежності від симптомності одному хворому проводилися резекції від 1 до 4 термінальних невром периферичних нервів. Збереження сенситизації спостерігалося у 21% випадків. Виявлено, що 77% пацієнтів після резекції симптомних невром демонструють зниження больових відчуттів, покращення якості життя незалежно від методики резекції. Незважаючи на первинні успішні результати в подальшому, від 20 до 30% невром залишаються рефрактерними до оперативного лікування. Методика простого висічення невром, яка широко застосовується з ретракцією нерва та зануренням його між м'язеві простори, спрямована на створення периневрального оточення, котре захищатиме майбутню неврому від впливу зовнішніх механічних стимулів. Проте, після таких операцій, які не попереджають формування вторинних невром, спостерігається високий рівень повторних хірургічних втручань, що сягає до 65%. Повторної лідокаїн-алкогольної ін'єкції потребувало приблизно 8,7% випадків болючих невром. Збереження сенситизації невром після резекції термінальних невром спостерігалося у 21% випадків. В результаті дослідження встановлено, що через 9 місяців на противагу простим резекціям болючих термінальних невром після лідокаїн-алкогольних ін'єкцій отримання чи рецидив нейропатичного болю в куксі достовірно нижчий. Проте при виражених больових синдромах ін'єкційні методики не допомагають. За результатами останніх локальних війн у світі набуває більшої популярності методика регенеративного інтерфейсу периферичного нерва. Цей метод первинно був розроблений колективом Мічиганського університету в 16-21 роках для ампліфікації передачі нервового сигналу з ампутованої кінцівки до нейропротезу. В результаті він виявився ефективним в попередженні розвитку вторинних болісних невром кукси. Даний метод полягає в зануренні пересіченого нервового стовбуру в аутологічний вільний м'язовий клапоть, що попереджає утворення рубцево-змінених болючих невром. Регенеративний інтерфейс нами було виконано при резекції 98 термінальних невром. Впродовж 9 місяців збереження чи відновлення болю у військовослужбовців не було виявлено. Потребує подальшого вивчення та більш ефективної інтеграції в протезні технології в Україні. Важливо передбачати у хворого з післяампутаційним болем в куксі наявність одного чи обох типів болю – соматичного та нейропатичного, з метою підбору коректних обстежень та тактики лікування. Згідно результатів даної рандомізованої вибірки, кількість ампутантів з нейропатичним больовим синдромом переважає, серед яких значна частка відповідає діагностичним критеріям наявності у них невром.
Виокремлення протез асоційованого болю зі структури соматичного больового синдрому має на меті оптимізацію терапевтичної тактики, оскільки потребує перш за все корекції протезу і реабілітаційних заходів. Базуючись на відомі дані літератури та результати нашого дослідження, прості резекції призводять до високої частоти повторних оперативних втручань. Таким чином, при легкій та середній інтенсивності болю першочергово рекомендуємо виконати місцеву ін'єкційну фармакологічну денервацію невром. У пацієнтів з тяжким та торпідним перебігом ми рекомендуємо використовувати техніку формування регенеративного інтерфейсу периферичних нервів. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо, дуже важливе дослідження. Є питання? Будь ласка. Дякую за цікаву доповідь. У мене будуть два запитання. Скажіть, будь ласка, алкоголізація цієї кукси, яку ви проводите, по аналогії то, що ми інколи робили з алкоголізацією гілок трійчастого нерва, після того, як ви вводите алкоголь, воно викликає колікваційний некроз, як ви це сказали. Чи в ваших випадках викликало це вже потім вторинну нейропатію? Проблеми були вже від алкоголізації. Чи було це в ваших випадках? Це перше питання. Так. Дякую за запитання. Значить, після проведення ін'єкційних методів денервації ми спостерігали або ж збільшення на початку інтенсивності болю, або ж його регрес. Якщо ми спостерігали його збільшення, ми планували оперативне втручання. І, значить, по даним гістології ми такого ефекту не спостерігали в своїх дослідженнях. Зрозуміло, дякую. І друге запитання в мене. Не пробували ви лікувати оцю куксу при фантомних болях трансположенням або транспозицією чи поворотом кукси на 180 градусів? В нашому дослідженні ми спеціально фантомний синдром больовий і фантомні відчуття не включали в це дослідження, так як воно потребує більш цільового і більш масштабного вивчення літератури і також методик догляду і лікування цих пацієнтів. Тому в основному ми сконцентрувалися на лікуванні нейропатичного болю. А фантомний біль уже як наслідок лікування такої використання дзеркальної терапії, використання медичних середників також мало ефект. Дякую. Це в Інституті нейрохірургії професор Третяк. Дуже гарно володіють цією методикою, дуже хороші результати. Ми на цьому переконалися, так що ми можемо і будемо вам це цікавитись, порекомендувати. будемо. Дякую вам. Дякую. Будь ласка, ще питання? Немає. Дякуємо за чудову доповідь. Дякую. Наступна наша доповідь, оскільки один з наших модераторів прихворів, це наш колега Гук, майор Гук Андрій Петрович, особливості надання медичної допомоги при черепно-мозковій травмі в умовах російсько-української війни. Будь ласка. Одна поправочка, майор медичної служби. Майор медичної служби. Бо військовики дуже нервуються, кажуть, як майор, а він же медик, наш він медичної служби. Ну це тільки плюс, тому що просто військових багато, а от медиків мало. Перше все, дякую організаторам за дійсно, мені здається, що планка підвищується. Якось ми не зупинимося, і це дуже добре. І різні міста України, і ми бачимо різних наших людей, бачимо молодь. Це дуже-дуже мотивує. Дуже мотивує для того, щоб працювати далі. Так, ми рухаємося. Да. Про те, що війна страшна, я не буду казати. Тому що, ви розумієте, дуже багато про це сказано не мною. Жодної такої війни в сучасному світі не було. Були різні війни. Чому? Тому що я вчора про це казав на вечорі. Я спілкуюсь безпосередньо на передовій з нашими захисниками і захисницями. Накривають зі всіх видів зброї, яка тільки є
сучасному світі. Просто ця війна показала, що зло, воно ніколи ні перед чим не зупиниться. Фактично, давайте будемо свідомі, іде знищення не тільки держави, а йде знищення, це геноцид, знищення, хочеться їм так, ну це там вийде, знищення нації, знищення всього, що є цивілізованим. Фактично, мова йде про страшну війну між минулим, сьогоднішнім і майбутнім. На жаль, північний сусід залишився в минулому. Я думаю, що ми про це поговоримо в кулуарах, про філософію, тому що навіть, я вам скажу, що медичне забезпечення, ми були просто здивовані, коли ми були на відвойованих позиціях. Ну, це дійсно військово-польова хірургія, вони там залишилися. Розумієте? Ні в кого не можна якби недооцінювати ворога, але відношення в них до людей, відношення до медицини залишилося, на жаль, на такому рівні, на якому ми собі дозволити не можемо. Тому сьогодні буде про черепно-мозкову травму, трошки про акубаротравму. Це те, що ми, ну, по причинам ви подивилися, я не буду зупинятися, ви бачите, що найбільше це уламкові враження, самі страшні, тому що вони носять масовий характер, від них захиститися практично неможливо. Коли ми говоримо про ушкоджуючі фактори вибуху, на цьому відео ви можете побачити, що настільки складний механізм самого вибуху, і сховатися від нього практично неможливо, крім укріплень, які є бетоновані, або криївки. І тут ми дуже згадалися, ви знаєте, зараз хлопці активно, я навіть був здивований, є в інтернеті план криївки. І от зараз ми, виявляється, повернулися до нашого забутого, тому що це дійсно, воно не розраховано на пряме ураження, особливо кабами, особливо балістикою. Але повірте, що дуже-дуже і наші стаб-пункти зараз, які ми почали робити, власне, пройшли багато різних проб і помилок. Ви чули про мобільні стаб-пункти. На жаль, вони зразу рекогносцюються нашим ворогом і немає можливості там довго працювати. Тому зараз ми, все-таки рідна наша українська земля дозволяє нам активно працювати. А на цьому ви бачите травматичне ушкодження мозку при внутрішньочерепній мозковій травмі. Я б хотів, щоб дійсно ми ще раз собі нагадали, наскільки це складна патологія і наскільки довготривале потім потрібне лікування будь-якому, хто постраждав від черепно-мозкової травми, тому що ця проблема недооцінена. І ви знаєте, що всі, хто починав нейрохірургії, ми починали з нейротравмою. І так сталося, що зараз ми максимум своїх зусиль маємо знову звернути на можливість поліпшення медичної допомоги, тому що черепно-мозкова травма і акубаротравма – одна з самих великих причин, які можна називати дійсно тихим вбивцем. Коли трошки пізніше про це будемо говорити про когнітивне порушення в військовослужбовців після черепно-мозкової травми, а фактично після контузії, про це теж два слова я скажу. Ми не можемо зрозуміти, тому що дуже часто ми маємо пограничний, називаємий психосоматичний синдром, але фактично це не психосоматичний синдром, а фактично це запущений механізм через черепно-мозкову травму, який не дозволяє адаптуватися правильно організму. Пошкоджені нейрони. Фактично мова йде про дифузне аксональне пошкодження. Яка ж структура? Бачите, дуже 39% голова, кінцівки 41%, тулуб 16%, все решта не настільки. Тобто голова і кінцівки – це структура найбільшого уражень при бойовій травмі зараз на даний момент.
Якщо говорити взагалі про нейротравму, звичайно, просто нагадаю, щоб ми розуміли, ізольована, комбінована, більшість фактично комбінована, дуже мало ізольованої нейротравми. І менше спінальної травми, ніж ми очікували. Цифри я зараз не називаю, тому що трошки не дозволяють називати цифри. І, звичайно, травма нервових сплетінь та нервів периферичної нервової системи. Ну і саме страшні ускладнення, про які я вже трошки згадав, це загальнотравматичні, комбінована та політравма, кровотеча, шок-інфекція, специфічні пов'язані з центральними регуляторними функціями, дихання, кровообіг, терморегуляція, обмін речовин, і вторинні, нейротрофічні, інфекційні, пов'язані з дисфункцією тазових органів, і ментальні. Це от кількість травмованих взагалі по всьому світу. Ви бачите, що ми зараз на тому місці, коли ми не можемо давати наших цифр, зрозуміти мене правильно, тому що це, на жаль, ворогом використовується в своїх цілях, в цілях прогнозу, в цілях теж можливості впливати на результати лікування хворих. От первинна, вторинна і третинна – це теж цікаво. Чому? Тому що ми розуміємо, коли отримує військовий первинну травму, ми розуміємо, коли отримується вторинна травма, мається на увазі вторинна за ушкоджуючим об'єктом. Ну і третинна – це вже тоді, коли ми маємо те, про що я сьогодні казав, дійсно, фактично мова йде про дифузне аксональне ушкодження. Наслідки, які ми бачимо, це морфологічні та пов'язані з ним зміни, психічні та пов'язані з ним зміни фізична, психосоціальна, ну і все це приводить до функціональної недостатності. Дуже цікава закономірність щодо тяжкості травми та прогнози щодо відновлення. Не буду на цьому дуже зупинятися, воно відомо, але ви зверніть увагу, що порушення свідомості все-таки є одним з ключовим фактором, який дозволяє нам прогнозувати. Чому? Тому що навіть легка, я про це скажу, хворий пацієнт уражений з легкою черепно-мозковою травмою, але з супутніми пораненнями, він навіть до 24 годин може бути порушення свідомості. Порушення свідомості. І все рівно його потім виводять на легку черепно-мозкову травму. З цим ми боремося з нашими колегами з штабу, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що бажано би вийти на якусь об'єктивізацію, але її, на жаль, як такої зараз дуже мало. Ну, саме прогноз – це при легкій черепно-мозковій травмі, це функціональне відновлення з порушенням психоемоційної сфери. І нас чекає наступна проблема, до якої ми вже маємо готуватися. Тобто усі наші пацієнти, які отримали черепно-мозкову травму, навіть легко, в них у всіх плюс стрес будуть порушення психоемоційної сфери. І нам треба готуватися, тому що про це теж я трошки пізніше скажу. Середня – це одужання, неврологічний дефіцит, психоорганічний синдром. Ну і, звичайно, тяжка – це неврологічний дефіцит, психоорганічний синдром і, на жаль, вегетативний стан. І тому ми якби вийшли на основні принципи ведення нейротравми в цій війні. Максимально короткий шлях до спеціалізованої меддопомоги. Тут ми всі одностайні, тому що, ще раз, інтенсивність вогня така, бойових дій, якісно надати, зробити будь-яку операцію, крім ургентних, про яку ми скажемо, неможливо. Неможливо, тому що ми нашкодимо, ну, по-перше, стресовані всі лікарі, весь медперсонал, а по-друге, якість. Аналіз показав, знову ж таки, не можу казати цифри, що, тільки скажу, 9 з 10, там, де ми хотіли зробити спеціалізовано, надати допомогу на ранньому етапі, результат не задовольняє нас. Це або інфікування, або неправильно, будемо так, ну,
Це хірургія. Хірургію не можна робити похабцем, ви прекрасно розумієте. Тому початок проведення спеціалізованих реабілітаційних заходів, перші 72 години з початку травми, повноцінна оцінка стану за спеціальними шкалами, здійснення догляду в умовах інтенсивної терапії навченим персоналом, проведення гострої та підгострої реабілітації в спеціалізованих центрах з максимальною функціональною направленістю. Ми це бачили за кордоном і зараз активно починаємо впроваджувати. Ви бачите, скільки реабілітаційних центрів відкривається. І дійсно дуже сподіваємося на мультидисциплінарну команду, що присутня і на нашій конференції. Звичайно, дуже важливим моментом є психологічний супровід і робота з родиною. Тому що цей елемент зараз трошки недоопрацьований. Тому що бракує людей. Бракує людей, які би пояснили родині. Тому що родина в першу чергу має брати на себе функції реабілітації після черепно-мозкової травми. І, звичайно, що завершальний етап реабілітації у гострому підгострому періоді – це приєднання до команди соціального працівника, передача пацієнта до соціальних служб. Слайд дуже складний, але хочу вам сказати, що він повторяє про те, що ми, як організована зараз служба, ви бачите, бойові медики Сил оборони, добровольчі медичні формування на першому рівні, РОЛ-1 по ванатівським стандартам, РОЛ-2 – це передові хірургічні групи медики Сил оборони, добровольці, лікарі цивільних закладів охорони здоров'я і лікарні цивільного сектору. І РОЛ-3 – це вже обласні лікарні. Ми фактично зараз РОЛ-3, РОЛ-4. І установи Національної академії медичних наук. Ми зараз здійснюємо наступний, по-моєму, дуже багато ми говоримо про стандарти НАТО. Так от, мені здається, що на цьому слайді дуже чітко показується сам принцип, що стандарти НАТО – це узгоджені стандарти організації взаємодії в спільних військових та рятувальних операціях, і мета їх, щоб ми були сумісні і взаємозамінні. Обладнання, зброя, боєприпаси, технічні пристрої, уніфікація підходів, обсягів та етапності. Особливо враховуючи, на жаль, на цьому етапі, ви бачите, у нас великий зоопарк, ми його називаємо, в озброєнні, все, що хочеш, дійсно. Але це все побудовано дивним чином, що ви бачили різні системи, вони називаються по-різному, виробляються в різних країнах, але вони є взаємозамінні, навіть запчастини до них підходять. Так само і з медичною технікою. Це дуже важливо. Ми про це завжди говорили з нашими натівськими колегами, про те, що якщо ми кажемо про портативний турбований апарат, наприклад, Елайт, інші, не буду називати їх там 3-4, але вони всі сертифіковані військами НАТО, і, в принципі, кожен може працювати на цьому портативному апараті. Про стратегію анестезіологічного забезпечення дозвольте мені не зупинятися, тому що у нас сьогодні ж буде окрема доповідь з нашого колеги з Польщі, але я тільки скажу про те, що, можливо, це банальні речі, але пам'ятайте, хворий, який не має вільних прохідних шляхів після черепно-мозкової травми, ймовірність того, що він виживе, не мені вам пояснювати. Добре, що анестезіологи у нас теж в залі. Тому забезпечення адекватного дихання – це профілактика набряку набубнявлення головного мозку і зменшення впливу факторів. І управління гемодинамічною нестабільністю. Теж не буду я зараз на цьому зупинятися. Я ж кажу, що презентація залишається, вона тому спеціально без цифр, щоб могли вільно нею ділитися. Це для того, щоб ми дійсно мали можливість побільше наших захисників врятувати і відновити. Оптимізація церебрального венозного тиску, контроль судомної активності обов'язковий. Тому що, на жаль, в нас були випадки, коли ми цим десь на якомусь етапі знехтували і потім мали судомні напади. А наслідки судомних нападів, особливо в військових умовах, самі розумієте. Так само дуже важливий компонент є слідкувати за ознаками підвищення внутрішньочерепного тиску. Вийшли з того, що в нас є навіть в польових госпіталях зараз є міні-лабораторії, які дають можливість визначити біохімічний і загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові.
Ну і оце, що казав, саме страшне, давайте завжди про це пам'ятати. Ми від самого етапу, першого етапу, коли кейси вакуум броньованим привезли на стабілізаційний пункт, саме страшне для нас це тріаж, коли є масове поступлення хворих. І розумієте, чому? Тому що хворий з ізольованою черепно-мозковою травмою без свідомості по тріажу зразу вважається малоперспективним. І в першу чергу надають допомогу тих, кого вражені кінцівки для зупинки кровотечі і всього. І тут зразу ж згадуємо шкільні наші студентські роки, мається шкільні студентські роки, ознаки вклинення. І після того зразу отут ми вже нічого не можемо зробити, і тут є спеціальні набори, ми ними забезпечені, польові набори нейрохірурга для декомпресії. Тут вже нікуди не дінешся. Інші параметри моніторингу дуже важливі, особливо при черепно-мозковій травмі. Це нормотермія, ви собі не уявляєте. Особливо добре, що зараз ми прекрасно розуміємо, починається холодний період часу, і ми теж спостерігали, коли руки опускаються, але знову ж таки вийшли через це, і те, що наші колеги всі показують, хворий має бути в нормотермії. Грілка, пасивне охолодження або ж жарознижуючі засоби для гіпертермічних пацієнтів, натрій в межах 140-150, рівень глюкози. Ще раз, раніше було тяжче. Зараз, якщо попадає на стабілізаційний пункт, немає, а в передовій хірургічній групі, яка там в межах 20 хвилин доставки пацієнта, вже є міні-лабораторії. Так, що ще? І от маршрутизація пацієнта з черепно-мозковою травмою. Знову ж таки, наше завдання, щоб протягом максимум 72 годин, максимум, це я кажу, самий довгий період, пацієнт був в спеціалізованому закладі. Тому, якщо, знову ж таки, не можу казати цифр, коли ми проаналізували, коли йде по такій схемі, летальність в рази нижче, ніж по схемі, коли пацієнт попадає спочатку в один госпіталь, потім в другий госпіталь, потім переводиться в третій госпіталь і нарешті попадає в спеціалізований госпіталь. Дуже важка тема. Хотів би, щоб теж трошки ви на ній сконцентрували свою увагу. До сих пір йдуть дебати. Снарядний шок, контузія, але по нашим спостереженням, і ми теж працюємо з військовими медиками, і в світі зараз я поясню, чому така проблема. Якщо ми всі прекрасно розуміємо про травматичне пошкодження головного мозку, баротравма – це травма переважно середнього вуха, яка виникає, коли барабанна перетинка розтягується, напружується, акустична травма – пошкодження внутрішнього вуха, яке виникає в результаті удару неочікуваного інтенсивного шуму, що генерує звукову хвилю та може пошкодити слухову систему, так званий тінітус. І проблема в тому, що я поки що не бачив ізольованої акубаротравми без струсу головного мозку. Можливо, зразу при первинному неврологічному огляді ви не бачите, але на другий-третій день ви 100%, якщо є акубаротравма, побачите порушення, пов'язані з нервовою системою, а власне симптоми, які характеризують мінімум про струс головного мозку. А якщо брати анамнестичну і класичну картину, то черепно-мозкова травма, забій головного мозку середнього ступеня важкості. Це так само схематично ми розуміємо і теж вже вносимо свої зміни в протоколи. Раніше вважалось 100% підтвердження акубаротравми – це розрив барабанної перетинки. Зараз вносяться зміни в цей час, що навіть гіперемія, тобто крововилив в барабанну перетинку, це вже є ознаками акубаротравми. І саме страшне, що якщо ми говоримо про це все як контузія, військовослужбовці з контузією, як правило, з черепно-мозковою травмою, мають високі цифри артеріального тиску, які погано коригуються. Психоемоційні порушення, збудження, панічні атаки, ступорозний стан. Тут робота психологів і психіатрів. Проблеми з шлунково-кишковим трактом, зловживання енергетиками, психотропними препаратами, алкоголем. На жаль, не треба ховати голову в пісок, казати так, як воно є, і з цим теж є, ви знаєте, колись були замполіти, тепер називається заступник командира частини по роботі з особовим складом. От він і працює над тим, що різні випадки бувають,
Сьогодні про них не буду розказувати, але ви знаєте, людина ж, вона homo sapiens все-таки. І от я подивився, як дійсно хорошим гіпнозом, хорошим прикладом можна людину, особливо та, яка мотивована, яка прийшла захищати нашу землю, свої сім'ї і взагалі Європу, мотивувати на те, щоб він змінив свою поведінку. Оці поведінкові дуже багато відіграють, особливо на тому ранньому етапі, тому що йде, звичайно, що зрив адаптації, все. Повністю розбалансований організм. Жодна система нормальна, ні імунна, не може працювати. І от на цьому етапі, як не дивно, дуже багато, спочатку до них так ставилося до психологів, як до психологів, але психологи відіграють дуже серйозну роль. Важливо, дуже важливо, і це теж те, що ми побачили, і зараз ведемо відповідні дослідження. Кумулятивний ефект від впливу ударної хвилі в довгостроковій перспективі призводить до нейродегенерації, пошкодження головного мозку, горла, гортані, трахеї та очей. Можете собі уявити, якого пацієнта ми отримуємо. Необхідно реєструвати усі, навіть незначні випадки впливу ефектів вибухів для усіх категорій військовослужбовців. З цим тяжко, з нами сваряться. Форму 100 – це спеціальна форма, хто не знає, яку заповняється для подальшої евакуації. Інколи не дають навіть заповняти. А ще, якщо хімічного впливу зазнає пацієнт, можете собі уявити, з якою складною проблемою ми маємо. І статистика свідчить, що в середньому стрілок-піхотинець піддається впливу вибухових ефектів до 5 разів на день, а артилеристи і обслуга мінометів від 30 до 300 разів на день. Ми знаємо, які проблеми є з здоров'ям в боксерів. Маєте більші проблеми, ще більші проблеми. І от, що цікаво, зараз працюємо з натівцями. Вони пропонують для постійного моніторингу та обліку вибухових ефектів, компанію не буду називати, вона тут написана, пропонує спеціальні індивідуальні сенсори, що забезпечують не тільки визначення моментів впливу, але й параметрів вибуху та вимір величини його діючих чинників. Надмірний тиск, градієнт тиску, час дії перенавантаження. Усі ці параметри записуються для подальшого централізованого обліку. І це те, над чим ми будемо працювати найближчий час. Дуже багато, мабуть, ви знали і бачили, і ці пацієнти є в нас, і ті пацієнти, які не травмовані, хоча це дуже важко собі уявити, хто був напередку, але вони всі є гіпертоніками. І от класичний приклад, що стрес-індукована артеріальна гіпертензія, гострий початок після стресу, часто у вигляді гіпертензивного кризу, кризовий перебіг та висока варіабельність, супроводжується ендотеліальною дисфункцією та метаболічними порушеннями. Це особливо важливо, коли таких хворих ми будемо готувати і ви готуєте на планові операції. Дуже серйозно над цим врахуйте, працюйте з терапевтами, з анестезіологами. А от стрес-асоційована артеріальна гіпертензія воєнного часу, високий базовий рівень артеріального тиску, коливання протягом доби, системна вазоконстрикція, ендотеліальна дисфункція з незворотнім наслідком і ознаки метаболічного синдрому. Як же ми бачимо шляхи подолання цієї проблеми? Це дійсно серйозна робота, передротаційна підготовка, використання активних навушників. Хоча тут є інша сторона. Штурмовики кажуть, що док, добре, але ти ж там був, ти ж чув, а якщо я не почую команди? Зв'язку, щоб ви розуміли, немає від слова взагалі. Зв'язку немає, тільки візуальний контроль, тільки робота в парах, тому що падає весь зв'язок в зв'язку з тим, що активно працюють реби. Навіть зараз останні розробки, не новина, коли самонаводящіся ці дрони, не FPV, а дрони, бойові дрони, які йдуть на сигнал, на будь-який сигнал з будь-якої рації. Тобто включив рацію, ти себе вже запрингував. Своєчасне обмежене вживання енергетичних напоїв, тут ми вже говорили, тому що грішив теж, пробував. Можу по собі сказати, що після 3-4 діб вживання, коли тобі треба не спати енергетичних напоїв, то людина перестає бути, я б сказав, чутливою. Просто рахується емоційна чутливість. Втрачається, людина просто заряджена. А коли ще прилітає якісь черепно-мозкова травма, коботротравма, то
чесно кажучи, ми не могли зрозуміти, такий психотичний настрій починається в людей. Огляд та лікування. І 30 діб. Це зараз теж ми вводимо, ви знаєте, раніше виводили на 15 днів, потім на 20 днів. Зараз ми подивилися, тільки після 30-ї доби починається адаптація. Тобто хлопці треба виводити з черепно-мозковою травмою, кобаротравмою на 30 діб. Огляд та лікування в прифронтових лікувальних закладах. Це теж тим не треба нехтувати, тому що це дуже важливо, що вони мають отримувати цю допомогу тоді і саме в тому місці. І декомпресія та реабілітація після ротації, над цим теж працюють. Я не буду зупинятися на церебролізині, просто скажу, що він, тим більше, що компанія має тут і ролик. Я просто скажу тільки те, що ми вже провели. От дійсно включено в канадські рекомендації РАБі, і чітко є доказова вже база, слава Богу. Зараз мова йде про те, чи він буде входити в національний перелік, чи не буде. Але наш досвід показує, і разом з тим, яким дослідженням Captain, яке теж, ви знаєте, ці всі дані є завдяки співпраці з компанією Everpharma, що це дійсно церебролізин може бути ефективною нейропротекторною терапією з відчутними когнітивними перевагами для людей, які живуть з набутою травмою мозку. Про те, що ми говорили. Поліпшення пам'яті, концентрації, найкраща оцінка в рекомендаціях щодо покращення уваги. І от деякі дослідження, я тільки пройдуся буквально декілька слайдів. Серії випадків бойової черепно-мозкової травми. Це вже в нас в Інституті нейрохірургії було проведено разом з доктором Павловим. Ось вам приклад. Балістична траєкторія кулі. 45-річний чоловік отримав наскрізне кульове поранення голови, кома 7 балів, моторна афазія, нижня параплегія, електронейроміографія, нервовий сигнал повністю відсутній, мінігід. Церебролізин 20 мл на день був призначено у перші дні після хірургічного лікування курсом 20 днів. Нейровізуалізація через 15 днів та 3 місяці. Стан пацієнта після 3 місяців лікування. Звичайно, що ми не кажемо про, якщо ми хочемо казати про доказовість її немає зразу. Але перші такі ознаки, про які ми можемо говорити, а враховуючи ті дослідження, які я казав, вони порівнялися з плацебо-контролем, є ефект. Це не реклама, це я просто хотів, щоб ви просто були інформовані. Ось цей пацієнт. Таких вже понад 15 пацієнтів. І завершую вже. Акубаротравма і струс мозку. Дослідження військовослужбовців, які проходили реабілітацію у нас в Інституті нейрохірургії, показало, що застосування церебролізину в комплексній терапії дозволяє значно ефективніше позбутися негативних наслідків акубаротравми, як поведінкові, когнітивні, невролого-соматичні. І 2 слова про медичний центр, який я маю честь очолювати. Це новостворений заклад Національної гвардії України. Це не госпіталь в класичному своєму виді. Чому? Тому що в нас, бачите, є медична рота оперативного призначення, яка працює по всій, це вже можна назвати. Ми порахували 1800 кілометрів лінія фронту. У нас зараз 1800 кілометрів. Працюємо ми і на базі Ірпеня, і біля Жулян. Більше не можу казати. Так само в складі є позаштатна військово-лікарська комісія з відповідними фахівцями і група медичної евакуації. Забезпечуємо тактичну, стратегічну медичну евакуацію по всій Україні. Нічим не відрізняється від звичайної класичної. Це те, що можу показати. Броньовані автомобілі, евакуація першої лінії, друга лінія санітарні автомобілі загальні, третя лінія це стратегічна евакуація, реанімобілі експертного класу, мобільний стабілізаційний пункт. На жаль, ми його не можемо використовувати так, як планували, тому що він зразу стає об'єктом для атаки. Тому він у нас користується зараз, наприклад, в Чорнобильській зоні, там де може бути. Ну і нарешті гордість – це евакоавтобус. 4 лежачих місця, 16 і сидячих, і гелікоптер. Гелікоптер поки що один.
важко на ньому працювати з відомих причин. Весь час є ціль номер 1. Мобільний стоматологічний комплекс є. Чому це важливо? Ми почали грати вдовго. Якби це була короткострокова військова кампанія, ми розуміємо, що цього всього не треба було розвивати, іти і рости. А уявіть собі, людина, яка вже там другий, третій, вже третій рік на порядку, і в неї проблема з зубами. Ну що? Що робити з цим? Тому було вирішено, у нас мобільний стоматологічний комплекс, який доволі гарно справляється. Ну і те, що я вам говорив, це центр ментального здоров'я за зразком Combat Stress Center, де реабілітаційний центр з акцентом на психологічну реабілітацію, лікування розладів ментального спектру на принципах доказової психотерапії та психіатрії. Чому? Тому що все, що я вам розказав, приводить до того, що ми будемо мати дуже багато пацієнтів, яким нам разом треба буде вести. Дякую вам за увагу. Мій телефон цілодобово включений. Хто хоче до нас, не пожалієте. Будь ласка, запрошую, але ви потрібні зараз там, де ви зараз працюєте. Ну, і пам'ятайте, що 33 роки незалежності, Ісус Христос з нами, Він тут, не бійтеся. Слава Україні! Героям слава! Дякую, Андрій Петрович. Мені здається, що ця ваша лекція була сьогодні максимально адаптована до нашої назви сьогоднішньої конференції «Інтерактивна нейрохірургія в умовах війни». Трошки час нас підтискає. Я думаю, що запитань суттєвих в кулуарах вони будуть продовжені. Наступна наша доповідь буде респіраторна стратегія пацієнтів з важкою черепно-мозковою травмою. Професор Олійник, Польща. Олійник Олександр Числавович. Будь ласка, Олександр. Шановні колеги, чому мене не переключається? Чути дуже добре і видно вас дуже добре. Черепно-мозкова травма, ще раз, є провідною причиною смертності та інвалідності у всьому світі. Можна сказати, що найтяжчі пацієнти, наприклад, в кожній обласній лікарні, там, де є нейрохірургічний відділ, це пацієнти нейрохірургії. Олександр Валентинович, я прошу вибачення, включіть знизу режим показу. Так, а чого він в мене включився? F5 можна натиснути. F5? Так. Ясно. А зараз краще вже тоді, якщо ви мишкою ввели, то ведете мишкою в кінець екрана, отам. В кінець, сюди, і натискаєте отут. Як буква Т. Вниз, ще вниз. Ще вниз. Розширилося. Добре. Все. Чудово. Так. Найтяжчі пацієнти в обласних лікарнях, там, де є відділення нейрохірургії, то, звичайно, нейрохірургічні пацієнти. Спілкуючись з колегами на Україні, тут, я не хочу говорити про Польщу, принаймні часто на Україні мені, наприклад, я зустрічався з такою ситуацією. Пацієнт, тяжка черепно-мозкова травма. Тяжка черепно-мозкова травма, по визначенню, це травма, коли оцінка по шкалі Глазго є 8 і менше балів. І от операція, 3-4 дні лежить хворий, наприклад, в реанімації, потім його кудись переводять. Без штучної вентиляції легень, без трахеостоми. По нашим даним, я можу сказати, що на другому-третьому тижні помирає десь приблизно 60% пацієнтів. І причиною смерті їх є гострий респіраторний дистрес-синдром, вентилятор-асоційована пневмонія і сепсис. І тому дуже часто причиною цього сепсису є, власне, вентилятор-асоційована пневмонія
А причиною пневмонії є те, що хворий не на штучній вентиляції легень, хворий або без труби, або без трахеостоми. Якщо ви маєте таких пацієнтів з тяжкою черепно-мозковою травмою, я звертаюсь в першу чергу, звичайно, до анестезіологів. Не сподіваюся, що хтось мене слухає, але обов'язково хворий має бути заінтубований, хворий має бути на штучній примусовій вентиляції легень, якщо це тяжка травма. І краще, якщо ви бачите, що травма тяжка і, напевно, там за тиждень-другий він не вийде з непритомного стану, то краще зразу ставити трахеостому. Я нагадаю вам трошки фізіологію. Як можна вентилювати пацієнта? Можна вентилювати, наприклад, в режимі гіпервентиляції, можна подати більше кисню. Можна в гіповентиляції вентилювати. Збільшиться тоді СО2. Пам'ятайте, що кисень звужує, пам'ятайте, очевидно, то елементарні речі, ви це всі знаєте. Кисень викликає звуження судин. СО2 викликає розширення судин. І, дуже багато є було робіт, в яких досліджувався вплив гіпоксії на результати лікування хворих з тяжкою черепно-мозковою травмою. Однозначно, гіпоксія негативно діє на таких пацієнтів, смертність зростає. І тоді так повелося, серед нейрохірургів, серед анестезіологів, що цих пацієнтів вентилювали з великим дихальним об'ємом і, в принципі, вентилювали якби в гіпервентиляції. З другої точки зору, якщо хворих у нас більшість помирає з приводу гострореспіраторного дистрес-синдрома, то теоретично таких пацієнтів треба вентилювати в режимі, коли б навпаки дихальний об'єм був би менший, а ПІП, позитивний тиск в кінці видиху, був би більший. Так, то я вже приблизно розказав. То ще раз, що історично встановлювали дихальний об'єм на рівні 10 мл на кілограм і вище, а ПІП встановлювали нижче 5 наші пацієнти. Ще раз я нагадаю, що гіпероксія, здається, ми лікуємо гіпоксію, включили більше кисню, підняли парціальний тиск кисню, а викличе кисень настільки виражені спазм судин, що буде гіпоксія парадоксально, і будуть порушення перфузії. І метою даної роботи було порівняти, який режим вентиляції кращий, коли дихальний об'єм вищий, або коли дихальний об'єм менший, і коли ПІП більший. Тобто режим протективний і непротективний. Тут робота, хворі були з Підкарпатської воєводської лікарні, з Київської міської лікарні номер 4 і Хмельницької обласної лікарні. Вентилювали всіх за допомогою апаратів Гамільтон С6. Первинна кінцева точка дослідження – 28-денна смертність, вторинні кінцеві точки дослідження – стан за шкалою Коми-Глазго на 28-му добу, внутрішньочерепневий
Тиск, так, скільки тут у мене хворих було, напевно, далі я покажу. Демографічні показники, в принципі, в двох групах не відрізнялися. І газовий обмін, ну тут в таблиці не дуже добре. От найголовніше, що з нашої роботи було, які висновки. Режим протективний, непротективний. Протективний режим, дихальний об'єм менше 8 мл на кілограм, ПІП десь приблизно від 10 до 15. Непротективний режим, дихальний об'єм приблизно 10 мл на кілограм і ПІП менший. І от, що в нас вийшло. Тут ступені всі хворі, 28-й день, які помирають, вони практично помирають від гостро-респіраторного дистрес-синдрому, від вентилятор-асоційованої пневмонії. Ми поділили їх в залежності від важкості ГРДСу. Легка, середня, важка ступінь. І от що вийшло. Наприклад, тяжкий ГРДС. Якщо режим протективний, ще раз згадаю, це маленький дихальний об'єм і вищий ПІП, то смертність 21%, а при непротективному режимі 86%. Середньої важкості 16,86 і легкий ГРДС смертність 22 і 88%. Ну, бачите, що на третій-четвертий тиждень треба до цих хворих треба відноситися просто як вже до хворих, напевно, звичайних. Вже дуже рідко вони помирають, наприклад, з яких там мозкових причин в цей час. І тому їх краще вентилювати так, якби ви вентилювали хворих з ГРДСом, гострим респіраторним дистрес-синдромом. Ну так. Дякую за увагу. Алло, дякуємо, Олександр Валентинович. Приймемо до уваги ваші дані, ваші показники. Чи будуть запитання, будь ласка, в залу нашого? Будуть? Немає. Угу. Все, ми дякую. Гарно дякуємо вам. Петро Степанович, дякую. Тримайтеся. Удачі. Гарного дня. Так, практично в нас ця секція завершена. Йдемо без перерви, мабуть. Так? Запис зараз, так? Там буде зараз запис. Будь ласка, просимо включити нам Йококату, так? At Bantane Hospital, we received so many the Ukrainian young doctors. So we always welcome everybody anytime to our institute. So we work and we study together. I hope they can get something from us. Thank you very much. So what is minimally invasive in neurosurgery? An integral patient-tailored treatment strategy. It does not simply mean to use smaller craniotomies or skin incisions. So it includes, beside the utilization of the keyhole craniotomies, also meticulous and individual planning of the particular surgery as well as the application of the latest technology. Large but deep-seated lesion, such as a skull-based tumor or intraventricular pathologies, may be perfectly visualized and treated. The very same size lesion on the surface require opening equaling the size of the lesion itself. It is unusual to perform the neurosurgical procedure without access to an operative microscope and the state of the art, the neuronavigational systems, the neuroendoscope, real-time interoperative imaging, advanced image guidance navigation system. Technological innovation has been the
hallmark of the minimally invasive in neurosurgery. 5 major technology clusters in minimally invasive in neurosurgery: image guidance devices, the clinical neurophysiology devices, neuromodulation devices, operating microscopes, neuroendoscopes. Modern in neurosurgery, the way we minimally mean the harmless for treatment with the high efficacy of treatment outcome, AI-assisted neurosurgery, precision, improved outcome. Targeted the therapy of the brain cancer, biomolecular the study, the targeted the medicine. So this is one of the cartoon, the minimally invasive treatment. This is a kind of the concept. The key technology of the robot-assisted surgery for intracranial hemorrhage: stereotactic technique and navigation, puncture instrument, hematoma evacuation. So this is a surgical way how we can treat intracranial hemorrhage. Frameless neuronavigator assisted intracranial hemorrhage removal. So this is how we can do the evacuated clot through the cortex. So this is a translucent seas, and we can see the surrounding the brain itself, and also we can check the bleeding point. If there is a bleeding, then we can coagulate during the surgery. The keyhole concept. So the interhemispheric, supraorbital, lateral supraorbital, mini-terminal, and the gray zone is the usual terminal approach. So this is a keyhole for aneurysm surgery. So usually we have the smaller craniotomy and also the skin incision. Now that we use the zigzag incision. Then I think very less incise length, and also less harmful to the patient. So this is a neuroendoscopic surgery. So we can use the neuroendoscope from every place, not only, of course, the transpenoidal with the navigation system. This is a tractography, DTI, during the tumor surgery, especially it can be very helpful for the glioma surgery and the deep-seated lesion. This is a pre and post tumor surgery, so we can preserve the fiber with this image. We can understand. So this is the lesion of the tumor. The tractography is shown in the cartoon, and it's very helpful to remove the tumor without deficit. The MRI guided high-intensity focused ultrasound in especially GBM, the laser interstitial the thermal therapy. Provide the clinically effective alternative methods for cytoreduction in glioblastoma multichannel. So robotic assisted the neuroendoscopic cystoventriculostomy, intraoperative MRI adjunct with neuronavigator. So robotic in the interventional neuroradiology, INR. This is a mechanism how it can treat the lesion. So robotic assisted neurointerventional procedure. Potential to reduce the occupational hazards to staff. Perform intervention with greater precision. Could be viable solution for teleoperated
neurointerventional procedures. The robotics in the neurointerventional surgery. So this is one of the demonstrative part of the machine. So this is an image, aneurysm embolization with robotics. So minimally invasive neurosurgery for spinal treatment. So to reduce the muscle and the ligament injury during the surgery and preserve the normal architecture. Enable a higher postoperative recovery rate and a better quality of life. So developed using technological advancements to involve navigation, robotics, and augmented reality. The neural decompression, the spine tumors, spine trauma, and fusion. So indication for spinal minimally invasive neurosurgery, lumbar postural decompression, lumbar interbody fusion, posterior approach, foraminal lumbar interbody fusion, anterior approach, lateral lumbar interbody fusion, and anterior lumbar interbody fusion. Technology for spinal minimally invasive surgery with endoscope, navigation, and augmented reality assisted spine surgery, and robotics. Percutaneous pedicle screw fixation. This is a cartoon showing. So it seems very looks simple and good. So this is a picture, surgical picture of the microscopic assisted and endoscope assisted and OR navigation. Intraoperative navigation in minimally invasive spine surgery, improvement screws accuracy, decrease potential screw complication, decrease length of stay, decrease wound complication, and augment ambulation. So the next the topic is artificial intelligence in neurosurgery, adjunct with minimally invasive surgery, how its application. AI in neurosurgery. AI may enhance clinical practice for limits of the diagnostics, clinical decision-making, prognostication, and combined with the surgical robotics and other surgical adjuncts. Permit more accurate interventions, the fewer errors. So this is the busy slide that this is a processing of AI. So AI technique for medical application. So this is so many type of the application we can use with AI. The rationale of AI in neurosurgery, non-interventional tests, modern CT MRI interpretation, potentially reducing the human work burden, improving accuracy, and reducing errors. Achieve rapid and accurate quantitative processing of this data at resolutions and the speed humans. So glioma versus metastatics. The rationale of the AI in neurosurgery is interventional tasks utilizing the self-positioning the microscope and endoscopes or automated image guidance techniques. Permit faster and more accurate procedures with fewer technical errors and collateral damage
secondary to human factors. Surgical robots and already the recognized to possess a certain key. This is a cartoon showing the molecular concept in neurosurgery. It's the molecular biology of the pituitary adenoma. Again, that is the molecular biology of the glioblastoma, the multiforme. So this is the molecular biology of the brain AVM. To expose of the abnormal high flow plus the shear stress going to the smooth muscle cell and the brain endothelial cell and divided to the proliferation and the remodeling. The factors associated with AVM formation, there are mainly the 4 factors: genetics, syndromic AVMs, experimental therapeutics, formation, and growth and rupture. Key neurosurgical application of AI is the robot-assisted surgery, automated the preoperative planning, diagnostic, the brain imaging, classification, the surgical candidate selection, prediction of the post-operative patient outcomes, localization of the epileptic zones. So robotic neurosurgery, the first innovation about the AI. Challenges to improving the accuracy, speed, and safety of the minimally invasive targeting of deep brain regions. Machine learning is analyzing the brain's electrical activity. Machine learning, the domain of the AI that enable algorithm or classifications, classifiers to learn patterns in large, complex data sets and generate the useful, the predictive outputs. To minimize the complications and improve the surgical techniques and outcomes. Supervised, unsupervised, reinforcement, and semi-supervised algorithms can be used to effectively facilitate decision-making before, during, and after neurosurgery. So machine learning applications, the preoperative MRI scan to intraoperative differentiation of tumor and brain tissue. Prediction of the future intracranial pressure trends on the critical care unit. So these are the list of the last 30 years of the robot-assisted neurosurgery until the ROSA. So this is a ROSA robotic. These are the 3 commercially available robot systems for neurosurgery: ROSA Brain, Remibot, CAS R2. So benefits of the robot-assisted neurosurgery. Removing the part of the skull allows for more precise procedures, shortens the time surgery, reduces the number of the stitches, which means the faster recovery and less scarring. Lowers the risk of the infection because the cuts are so small. Lowers pain after surgery, eliminating the muscle fatigue and the physiological tremor during the long operations. This is the master-slave, the robot relationship. This is a Da Vinci system. AI versus mean. So AI is the potential to augment the decision-making capacity of the clinicians within the realms
the diagnosis, preoperative planning, and outcome prediction. The future trend of the biomolecular study for targeted the therapy of the brain tumor, minimally invasive, the neurosurgery will conduct the harmless to the surgeon and the patient. I'd like to add some more of my favorite topic of the cerebral aneurysm. I want to show several slides. So the safety in neurosurgery there are 4 parameters: both shear stress, velocity, and pressure, and streamline and vector. So this is 4 parameter, and this is exact aneurysm image itself. This is a ICG showing. At the beginning is the streamline and come to the spiral to curve flow. So then we can estimate which part can be the very thin part, and sometimes we can predict there is some the future rupture in aneurysm. Usually we use multi-modality monitoring, ICG and MEP, and some other monitoring, and also the CFD and endoscopic observation during the surgery. So this is the icon, very tiny, the aneurysm. So this is a diversion of the aneurysm wall. That means it made the thin wall. And this is an endoscopic observation. Even small, very, very thin wall of the aneurysm wall. So this is another, the left C2, the small aneurysm. We remove the enterocrinal process. Then we expose the aneurysm with bleb. The bleb compress the second nerve, and ICG showing. Actually, the small bleb compress the second nerve. Then endoscopic showing. Then we decided to use 2 clicks. One is straight. Then additional 1 more click. So this is exact the 4 parameter of the CFD. With some part of the aneurysm is very, very thin. So CFD itself is enlargement of the aneurysm, the balance between the collagenous synthesis and the degradation in response to changing the mechanical stimuli. Rupture occurs when wall stress exceeds the wall strength. High flow theory, the effects of the evaluation of the wall shear stress, endothelial injury, and thus initiate wall remodeling and the potential degeneration. The low flows within aneurysm are causing a localized stagnation of the blood flow against the wall in the dome. Hemodynamics role in these mechanisms based on the patient-specific computational fluid dynamics. So this is a diagram how the aneurysm grows. There are 3 potential factors. One is a thrombus progression intraluminally, and the macrophage infiltration, neovascularization, microbleeds, thrombus in wall. Then aneurysm wall grows, and a mirror degeneration, development of the bleb in aneurysm wall.
So this is a model of the growth of aneurysm. So this is the development of the circulation flow. And the next step is the development of the multiple area of the high OSI and the local quick circulation flow. And finally, the remodeling of the wall and the aneurysm growth. At the beginning, the aneurysm wall is very thin, but finally, the stagnation of the flow makes the thickness of the aneurysm wall. So prediction, prevention of the aneurysm rupture. So this is the most important things done to treat the aneurysm. So qualitative and non-invasive methods assessment of the aneurysm wall, like CFD and cerebral aneurysm wall enhancement, is current trend. It requires histological validation. Therapeutic targets are still in infancy, but can be developed as a great armor against cerebral aneurysm. So understanding aneurysmal developmental pathophysiology can help explore the new possibilities of the management. The preemptive medicine can be established with specific biomarkers and imaging modalities to prevent or delay the onset of the symptom of the cerebral aneurysms. In conclusion, so I added the two things. So one is minimally invasive, and also the applied concept of minimally invasive treatment for the aneurysm surgery. The minimally invasive approaches are the new frontier in the neurosurgery, and the technological innovation and the integration are crucial to ongoing progress in the application. Це був запис. Питання, які виникли, можна буде надіслати. Йококато, так? Так, да. Добре. І so now we are moving to one of the final presentation. So it's experience of intraventricular. Ні? Хто? Okay, Sajjad? Muhammad? Yeah? Yes. Floor is yours. Please tell us about the name of your presentation. Okay, Title. The title is Cerebral Bypass Surgery Indications and Techniques. Good. Please share your screen. So I try to share my screen, just 1 minute. So, No. so could you see my screen? Yeah. And please for full screen. Yeah. Yeah. One more. One more time. Click one more time. Just 1 minute. Double. Click. So Yeah, I here think we now are. you can see my slides. Huh? Okay, good. So dear colleagues, thank you very much for the invitation. And it's my pleasure to be a part of yearly meeting of Ukrainian Neurosurgical Society. I'm going to give a short presentation about the cerebral bypass surgery, indications and techniques. Here are my disclosures. And just a short introduction, I am working at the University Hospital Düsseldorf in the northwest of Germany. Just giving you a little bit history of bypass surgery with a historical picture from Alexis Carrel, who got the first Nobel Prize in 1912 for his vascular anastomosis in France. And he is known as the father of anastomosis. Later on, in 1969 and 66, basically the first anastomosis in the
brain surgery was performed by Ghazi Yassergil and Professor Dunagi. Just keeping a little bit short, there are only two main indications for the bypass surgery. One is the flow preservation, and second is the flow augmentation. So coming to the left side, the flow preservation, here you have the cases like the complex aneurysms. Second indication, for example, the skull-based tumors that can destroy a vessel and need flow preservation. In the area of flow augmentation, there is usually a functional occlusion of the vessel. And if you see the evidence in the area of complex aneurysms and skull-based surgery, there is really no randomized controlled trials that can prove that bypass surgery is superior to not, because it is not simply not possible to perform such clinical trials to get high-class evidence. In the area of functional occlusions on the right side, we have the moya. Here we have very good evidence that bypass surgery functions and works, and the patients do get benefit. The long-term survival is better. In the area of atherosclerotic occlusions, there is not real good evidence, but still, if we have good selection of patients, the patient do get benefit from atherosclerotic occlusions. So I will go through with some cases. First, the area of flow preservation, and then with few cases, we'll cover the area of the flow augmentation. So just understanding the concept of bypass surgery, in the technically, we have, on the one hand, extracranial, intracranial bypass, and that's usually an end-to-end anastomosis. And the second possibility that we have is the intracranial bypass. Here you can have end-to-end bypass or end-to-end anastomosis, end-to-side anastomosis or side-to-side anastomosis. The STA-MCA bypass are usually so. If you're looking at the flow, usually you have the standard bypass, STA-MCA bypass, that are called so low flow bypass. Usually they have pretty good flow, and you can also say them as medium flow bypasses. And then you have high flow bypass, where you take an interpolate of radial artery graft or the venous vein and take the jump graft from the external carotid artery to the recipient artery. So I would jump now to the a few cases. And here you see a case of poor grade SCH. The 59-year-old patient came with GCS 5. In the CT, there is a large hematoma. And if you see in the CTA, there is around 13 millimeter measured aneurysm that is located in the M3 branch of the middle cerebral artery. And what we done in this case, here you can see we performed a sort of hemicraniectomy, removed the hematoma, but this aneurysm was a bit of mycotic aneurysm. And what I have to do, and I have to cut the aneurysm out, and then cleaning the vessels, distal and proximal ends. And finally, after cleaning the lumens out and cleaning the vessel wall out, we performed here an end-to-end anastomosis, bringing both ends near to each other, and finally performing the very simple solution, making single sutures technique with a single suture technique, end-to-end anastomosis. And if you see here on the left side, this is the postoperative image, very nice removal of the hematoma, and a CT scan showing the middle cerebral artery perfusion on this side. And here you see the bypass patency checked by the intraoperative ICG,
and bypass was filling. And this patient done after rehabilitation pretty good. And that's one of the examples in the cases of complex aneurysms where you need end-to-end anastomosis. I go to the second case, flow preservation case. Here you see a case of 6-7-year-old male who lost successively vision on both sides. Left side 20% and right side was 0% as the patient presented to us. And he presented with a meningioma and a atherosclerotic giant acum aneurysm. And if you see the morphology, one of the A2 branch was almost occluded through to wall atherosclerosis, and only one of the A2 was coming out of the aneurysm. And in this case, what I done is a relatively simple solution. We performed the surgery under the intraoperative monitoring and trapped the aneurysm on the 3 positions and took a radial artery graft and performed internal solutions. Here is a jump graft from a radial artery that was anastomosed at the A1 and was finally anastomosed to the patent A2. The second A2 was completely atherosclerosis, and the frontal hemisphere was really the blood was coming from only one A2. And now you see here on the video, we are performing the distal anastomosis. And this is one of the second example that I wanted to show where you need the bypass surgery for such cases. Well, we don't have any bigger evidence in this field, but we know that in such cases, the bypass surgery do help the patients. And here you see finally the bypass patency. I would jump now the final case in the area of aneurysm treatment. Here you see a complex aneurysm in the area of the pericallosal artery. That was 50 years old female, hypertensive, and growing complex inflammatory aneurysm. She had a second MCA aneurysm, but I am talking now only to this aneurysm. That was pretty difficult to clip, and finally needed also an internal solution and intracranial bypass. That is shown here schematically very nicely on the left side. Here you see the aneurysms were exposed, or the basically complex aneurysm was exposed with 2 parts of the aneurysm. The first try was to clip them with a simple clipping. That was not possible because of the inflammatory wall of the vessel. And finally, we performed this technique that is elaborated on the left side. If you see here, schematic presentation, pretty similarly was done with this aneurysm, that we trapped the aneurysm with 2 clips, and then went further beyond, mobilized the opposite A3 from the area of the falx, and finally performed a side-to-side anastomosis. And so we could completely obliterate the aneurysm, and the flow was preserved in this area as shown by the Doppler and ICG here in this video on the right side. And here is the final angiogram after the operation. The aneurysm was obliterated completely, and here you see the anastomosis was patent, and the A2 from the left on the left side was now the blood was coming from the opposite side via anastomosis, and the patient done very well. So now I come to the second area of the bypass surgery very quickly. There are a few cases and the technique. In the area of the flow augmentation, surgical procedure is very simple. You have
the usually very good local solutions with superficial temporal artery, perform a small craniotomy and anastomosis on the M4 branch. The scientific evidence is, however, a little bit weak. We have three main studies. One was the first study, ECC bypass study in 1985. Then we have the JET trial in 2005 and the COAST trial in 2012. Interestingly, the ECC bypass trial in 1985 showed negative results, and COAST trial also only one positive trial, the JET trial, that was performed by Japanese colleagues, that was positive but never published. So I would go through quickly two main trials in the area of functional occlusion. One is the JET and second is the COAST trial that is known by everybody. If you see the data from the COAST trial on the right side, you see two curves. The patients with ECC bypass, and down the curve is with medical management. And the trial was negative. The patients with ECC bypass done worse than the patients without ECC bypass. The reason for that was they had a very high perioperative complication. They started with a very high complications rate, around 15% perioperative complications. But if you see later on, after a few years, the curves cross and come nearby. But on the other hand, if you see the JET trial, they had very less complications. The combined complications in some, they were around 5%, and that is very much less than 15%. And I think the reason why the COAST trial was failed was very high rate of the perioperative complications. So this trial was also criticized by many of the surgeons around the world. So I would not go into the details, but I would say a few words about our own experience. In our bypass register in Düsseldorf, we have calculated the last 10 years of our bypass in the functional occlusion area, and we have around 4% complications very similar to the JET trial, and very good bypass patency. That's why we think that ECC bypass in functional occlusions is still an option if the patients are carefully selected for the particular indications. And these surgeries should be performed in very dedicated and high volume centers to keep the quality of the surgeries high and keep the perioperative complications low. So now I give you a couple of cases, very short cases. Here is a 79-year-old male who came with a left-sided ACI occlusion after a stent thrombosis. He got a stent from the radiologist and got the thrombosis and developed a progressive stroke. And here, if you see the CT perfusion scan, the left MCA is hypoperfused, and his clinical symptomatic was worsening. So this patient, we performed emergency STA-MCA bypass. And if you see here, the perfusion after the operation was very good. And there was no demarcation of this big area that was hyperperfused. No? So this is still a careful selection, and the patient done very well. Another short case, as the second last case, a case with a flow augmentation, a 30-year-old female. She came with a bilateral progressive paraganglioma, and she had local pain and cough. And if you see here, the ENT colleagues wanted first embolization of the paraganglioma. And what happened during the embolization, there were the embolizate in the M2 area, and the patient awake up after the carotid surgery with hemiparesis, particularly on the hand area. And she was a fashion designer. For her was the hand very, very important. And what we done in this case was very simple solution. Again, STA-MCA M4 bypass, and this problem was resolved. And this patient was pretty good after 4 weeks that she could perform her fashion designing drawings again.
almost complete recovery after this small operation. So finally, I would touch the moya. This is relatively well established that in moya we have is a good indication for the bypass surgery. And here you see an example of 11-year-old boy who developed multiple TIAs in 2002 and 22 and 23, and also in 24. And 24, we decided for this child to perform a bypass surgery. If you see here pre-operative images, you have fragile vessels here around the M1 and ACI. So building sort of moya-like fragile vessels. And in this case, we performed a combined technique. On the one hand, a direct STA M4 anastomosis, and second, a part of the muscle was placed in sort of muse and angiosis in a combined form for the long-term solution. And here you see how it works technically on this image, and here you see the bypass patency. And the patient was very good. Second day after the operation, was playing on the pediatric ward. And here you see the post-operative images with MRI in this case, showing a very good patency of the bypass. So I summarize my presentation. The bypass surgery for the flow preservation in cases of damaged vessels, for example, in the aneurysm cases or in the cases of large tumors, there are no clinical trials. But we know from our clinical practice that the patient get benefit. If the vessel is damaged, they get usually a bigger infarct, and the outcome is not good. In the cases of moya, we have very good evidence, and that here we practice the evidence-based bypass surgery. In the area of atherosclerotic occlusions, the patients usually benefit from surgery if they are carefully selected and the perioperative complications are low as possible. And I thank you very much for your attention. And I want to say one word. If any of the neurosurgeons from Ukraine is presently in Germany, we have very good possibility of research and clinical fellowships where the DFG German Research Foundation supports that. Thank you very much. Thank you very much, Muhammad. Yes, we have question from floor. Muhammad, thanks so much for a nice presentation. I have a question about 10% level for complication. You know that for NASET study, for carotid endarterectomy, it is pointed 6% point. So how you calculate this level? What was your background in this evaluation? And second question, you did show the bypass surgery for flow augmentation in acute stage. What your personal view for main criteria for doing such kind of intervention for chronic total occlusions in not acute stage of ischemic event? Thank you. Very nice questions. Both questions are very nice. And I can say a few words about the carotid end arteriectomy. In Germany, we are pretty separated with the vascular surgeons. The peripheral vascular surgeons usually perform the end arteriectomy. And these cases are usually recruited first to the first choice is always the carotid end arteriectomy, yeah, and the endovascular solutions. But if we do not have any endovascular solutions like the stent occlusions, and if the occlusion of the carotid is very high in the skull base, then we even don't have also surgical options from the colleagues from the peripheral vascular surgery. So then these patients
are selected for the bypass surgery with a strict criteria. And I come to your second question, which criteria do we use? So we perform the diamox challenge in these patients. So one is the clinical criteria. If the patients get intermittent tears and intermittent strokes under maximum medical management with aspirin and Plavix, but still they get sort of tears, and then we perform a perfusion scans and our diamox challenge perfusion scans with and without the vasodilators. And if they have lost reserve capacities, then we select these patients finally for such surgeries. And in our hands, if we keep this strict criteria and the perioperative complications less than 5%, the patients do pretty good. But I think again the selection with sort of quantifying the reserve capacity is very important. I hope I answered the question. Thank you. Thank you very much. Very good questions and very good answers. Any more questions? Okay. Thank you so much, Mohammed. Thanks a lot. All the best. Thank you. Thank you, Mohammed. Друзі, ми завершили нашу сесію. Я думаю, що якраз передаю мікрофон організаторам і керівництву асоціації. Будь ласка. Спільне фото буде? Всі чекають спільне фото. А ні, в нас так зал зібрався трошки під кінець сесії. Ну що ж, хочу ще раз привітати всіх з цією подією, яка вже безперечно сталася, яка успішна, яка інформативна і мала хороший інтерес з боку нашої спільноти. Особливо подяка Петру Степановичу і його команді. Подяка Рюмону, як завжди. Дякую, молодці, просто молодці. Ми їх не помічаємо, тому що все працює. Все є, все забезпечено, все передбачено. Тому дякую всім. Прощаємося на півроку. З датою зимової конференції ми визначимося. Ми її будемо проводити і дати ми оголосимо додатково, тому що ті дати, які написані в рекламці, на пленумі виникла думка, що, може, треба трошки змінити дати. Ми ще порадимося і найближчим часом повідомимо. А так, дозвольте закрити конференцію і для фінального слова запрошую Петра Степановича, нашого господаря. Дякую Господу Богу. І дякую нашим Збройним силам, що наша конференція пройшла без вибухів, без алярмів і так далі. Вона пройшла гладко, тому що вона була, в принципі, добре спланована і моїми основними колегами. І я дуже вдячний їм всім за цю допомогу. Я вже повідомляв вчора на фуршеті, що якщо дасть Бог і нам довірять ще раз провести цю конференцію, ми проведемо її, дякуючи цьому залу, цьому апартаменту, ми проведемо її в новому залі, який знаходиться на набережній. Як ви бачили, велика шкляна чорна будова, де планується проводити, щорічно проходить тут регата, не регата, а гонки на цих човнах міжнародні. І це планувалося під них, але також я думаю, що і ми там гарно впишемося разом з вами. Прошу? Із регата, так. Скутери, на скутерах. Так, скутерах. Тут шуму багато, але цікаво, так. Так що я вдячний кожному з вас, хто добув до сьогоднішньої суботи, до останнього кінця. Дякую Юлії Гоч, пані Наталії, всій моїй команді Арсена бачу, Чернецьку Тетяну бачу, Павла Бідзілю, він поїхав Смоланкою десь колеса міняти. Так що все в порядку. Ми завершили достойно. Здається, навіть остання презентація була досить цікава. Не дивуйтеся, що не в тій секції були деякі. Чому? Тому що ми не могли вписати не всі змогли це зробити. Так що дякую Збройним силам.
Олександру Михайловичу я дякую і за запрошення, і за його співпрацю, допомогу. Кожного разу, якщо звертаєшся, він завжди допомагає, ніколи не відмовляє. Так, а безперечно, я вдячний всім друзям, всім іноземцям, всім foreign guests за те, що вони все-таки відгукнулися. Вони, дякую, пане Михайле, що вони відгукнулися і все-таки дали свої презентації чудові, абсолютно чудові, всі до одної. Я дуже їм всім вдячний також. Ми ж експерти запрошуємо. Так, це експерти. Так, слава Богу. Дякую вам всім. Гарно. До побачення. Фото на пам'ять. Україна – суверенна та незалежна держава. Країна вільних та гідних людей, які мріяли про щасливе майбутнє на рідній землі. 24 лютого – війна. Україна здригнулася від вибухів. Світ жахнувся від новин. Захист країни – справа честі кожного українця. Охорона здоров'я її громадян – наша місія. Адже фармацевтична галузь забезпечує гарантії виживання населення, а отже, всієї країни. Медична інфраструктура потребує відновлення, медики та фармацевти – підтримки, а українці потребують доступного лікування. З першого дня військового вторгнення команда «Асіно» в Україні наполегливо працює 24/7 задля забезпечення українців необхідними лікарськими засобами. Ми діємо рішуче та відповідально, тут і зараз, адже наша першочергова задача сьогодні – разом з медичною спільнотою стояти на варті здоров'я та життя кожного українця, хто потребує допомоги. Довіра, відданість, емпатія, відвага – цінності компанії «Асіно», які сьогодні ми демонструємо всьому світу. Корпоративне громадянство – це наші справи, які доводять, що це не просто слова. Від початку воєнної агресії загальний обсяг благодійної допомоги «Асіно» населенню та державі склав 26 мільйонів гривень. Це 90 тисяч упаковок лікарських засобів для забезпечення пацієнтів, 2 мільйони гривень грошової допомоги на підтримку Збройних сил України та 4 мільйони гривень на задоволення гуманітарних потреб Міністерства охорони здоров'я України. Так, тисячі громадян нашої держави за посередництвом МОЗ України, Юнайтед-24 та напряму через більше ніж 100 медичних закладів, громадських організацій та благодійних фондів вже отримали надану допомогу. Наш фармацевтичний завод працює у повному циклі виробництва, щоб і надалі у всіх вітчизняних аптеках були в наявності необхідні ліки. Ми докладаємо максимум зусиль для безперебійності поставок АФІ, допоміжної сировини та матеріалів. Ми тримаємо зв'язок із постачальниками, дистриб'юторами та ключовими зацікавленими сторонами для безперервного забезпечення пацієнтів ліками.
Ми організували відвантаження з колес життєво необхідних ліків у міста, куди це можливо. Це вже 60 вантажівок, більше 6 мільйонів 200 тисяч упаковок лікарських засобів, у тому числі зі складів компанії у Швейцарії та країн СНД. Ми підтримали партнерів з малого та середнього бізнесу, надавши максимально сприятливі умови для співробітництва. Ми сплатили понад 155 мільйонів гривень податків та зборів до державного бюджету. Ми зберегли робочі місця та мобілізували всі ресурси, щоб забезпечити безпечні умови праці, надати прихисток переміщеним, зберегти фізичне здоров'я та психологічне благополуччя кожного працівника та його родини. Наші співробітники доєдналися до волонтерського руху та захищають Україну у лавах ЗСУ та ТРО. Нас не зламати. Ми міцно тримаємо стрій. Слова вдячності лише примножують нашу відвагу та віру у перемогу. Ми працюємо задля життя українців. Стоїмо за Україну. Бо ми – Асіно. Асіно – це історія успіху та динамічного розвитку у фармацевтичній галузі. Вкорінені швейцарські традиції якості та майже 200-літній досвід є основою всіх виробничих і бізнес-процесів Асіно в Україні. Наша місія – це розробка, виробництво та просування лікарських засобів високої якості на благо пацієнтів. Асіно в Україні фокусує свою діяльність у наступних напрямках: розробка та виробництво високоефективних, безпечних та якісних лікарських засобів та дієтичних добавок, комерційна реалізація та просування лікарських засобів міжнародних фармацевтичних компаній на території України та в країнах СНД, контрактне виробництво та ліцензування для просування партнерів, власний науково-дослідний центр з розробки лікарських засобів, щороку випускає 2-3 нових продукти та удосконалює 10-12 продуктів активного портфелю. Ми забезпечуємо високу якість, ефективність та доступність нашої продукції, на яку можна покластись. З 2015 року Асіно інвестувала у модернізацію заводу 26,5 мільйонів євро. Ми дооснастили виробництво інноваційним обладнанням. Збільшили виробничі потужності до 1 мільярда таблеток на рік та 1 мільярда капсул на рік. Отримали сертифікат відповідності GMP Європейського Союзу. Успішно пройшли сертифікацію GMP регуляторних органів України, Азербайджану, Казахстану та Грузії. Вийшли на ринок харчових продуктів, отримавши сертифікацію ISO 22000. Впровадили системи екологічного менеджменту за стандартом ISO 14001 та управління охороною здоров'я та безпекою праці ISO 45001. Реалізували програму енергоефективності. Налагодили експортні поставки власних продуктів у 7 країн світу та зміцнили експортний потенціал першою реєстрацією лікарського засобу в Європейському Союзі. Сьогодні нас більше 900. Наша команда – це поєднання експертного досвіду професіоналів та таланту молодих фахівців галузі. З турботою про пацієнтів за цей час ми представили 4 нових препарати і 6 дієтичних добавок власної розробки та виробництва. Отримали довіру провідних науково-технологічних компаній світу просувати їх препарати в Україні та розширили пропозицію нашого продуктового портфелю з 40 до 80 продуктів. Це лікарські засоби, дієтичні добавки та вироби медичного призначення, що використовуються у неврології, психіатрії, кардіології, ендокринології, гастроентерології, педіатрії та терапії. Сьогодні Асіно посідає 2-ге місце у рейтингу фармацевтичних компаній України та тримає лідерство у рейтингах привабливості роботодавців. Ми забезпечуємо сотні мільйонів надходжень до державного бюджету. За 2015-2021 роки Асіно в Україні сплатила податків та зборів на суму 1,3 мільярди гривень. Асіно – соціально відповідальна компанія. Ми втілюємо у життя власні соціальні проекти та програми, проводимо освітні та спеціалізовані заходи для медичної спільноти та надаємо благочинні